Доброго вечора. Це спеціальна програма «Подробиці виборів». Протягом 3 годин ми разом з вами будемо аналізувати підсумки голосування на позачергових виборах до Верховної Ради, які відбулись сьогодні. Ну, а почнемо, звісно, з екзит-полу. Це найцікавіше. Наш кореспондент Олексій Пшемиський зараз на прес-конференції соціологів, які провели національний екзит-пол. З нього ми і почнемо. Отже, Олексію, вітаю і передаю тобі слово. Вітаю, Олексію. Отже, буквально 10 хвилин тому назад розпочалася прес-конференція організаторів національного екзит-полу на позачергових парламентських виборах 2019. І, власне, ми разом з іншими колегами чекаємо на 8 годину, коли за законом ми зможемо оприлюднити, як же проголосували українці за даними соціологів. А зазначу, що похибка цього екзит-полу становить не більше, ніж 2,5%. А, власне, і за результатами опитування на минулих президентських виборах, як у першому, так і у другому турі, дані саме цього національного екзит-полу були найбільш точними. І отже, рівно 8 година, і ось як за даними національного екзит-полу проголосували українці. Найбільше голосів у партії «Слуга народу» – 43,9%. Опозиційна платформа «За життя» – 11,5%. Партія «Європейська солідарність» – 8,9%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 7,6%. І замикає п'ятірку партія «Голос» – 6,3%. Отже, власне, ось такі дані національного екзит-полу на позачергових парламентських виборах 2019, власне, виходячи з прохідного бар'єру до Верховної Ради, а саме ці перші 5 партій проходять у новий парламент. І, власне, можемо також повідомити і про цифри інших учасників цих виборів. На 6-му місці партія «Сила і честь» 4,4%, опозиційний блок 3,3%, партія «Шарія» 3,1%, радикальна партія Олега Ляшка 2,8%, і замикає десятку українська стратегія Гройсмана 2,2%. А зазначу, що ці дані зібрані станом на 18:00, тобто за 2 години до закриття виборчих дільниць. А власне, остаточні дані ми почуємо рівно о 10-й годині і одразу зможемо вам повідомити їх. Олексію. Ну, дійсно, дякую за інформацію, Олексію. Дійсно, це були дані екзит-полу станом на 18-ту годину. Як сказав мій колега Олексій Пшемиський, остаточні результати екзит-полу ми очікуємо від нього через буквально 2 години. Дочекайтеся, поки нам є що з вами обговорити. Ну, зокрема, є ще дані екзит-полу, проведеного на замовлення телеканалу 112 Україна. Дещо відрізняються від опитування в рамках національного екзит-полу. Отже, там на першому місці «Слуга народу» з результатом майже у 43%. Другою є партія «Опозиційна платформа за життя» – майже 13%. Потім «Європейська солідарність» – майже 9%. Потім «Батьківщина» – 8,5%. І «Голос» – 6,5%. А ось так, як нам зараз покажуть, виглядає друга п'ятірка. «Сила і честь» – майже 4%. Радикальна партія Олега Ляшка – 3%. Партія «Шарія» – 3%. Опозиційний блок – менше 3%. Десяте місце, за даними цього екзит-полу, у «Свободи» – 2%. Нагадаю, це дані також на 18-ту годину. Стандартна похибка – більше 2% голосів. Підсумкові результати станом на 20-ту годину також будуть дещо пізніше, як у варіанті із національним екзит-полом. Ну, а тепер давайте подивимося, що відбувається у штабах переможців виборів. Почнемо зі «Слуги народу». Там сьогодні працює моя колега Олена Зоріна. Олено, вітаю. Тому ну, як там у партії «Слуга народу» відреагували на перші дані екзит-полів? Прошу. Не дуже сильно, тому що завтра зранку треба працювати. Олексію, вітаю. Ну, власне, без шампанського, але з конфеті в штабі партії «Слуга народу» вже святкують перемогу. Ось такий результат. Тут з'явився, як його назвали, найбільший фан цієї політсили президент Володимир Зеленський, також глава Офісу президента Богдан. І, власне, зараз Володимир Зеленський взяв слово, і він зазначив, що це такий результат, це велика відповідальність. І надалі ми чекаємо на брифінг голови партії «Слуга народу».
«Слуга народу» Дмитра Разумкова. Ну, як і під час президентських виборів, штаб «Слуги народу» розташувався в тому ж місці. Власне, у народі його охрестили вертолітний майданчик Януковича. Це бізнес-центр неподалік Верховної Ради. І тут штаб розділився на кілька зон. Власне, для працівників штабу це закрита зона, зона для розваг, де є грав пінг-понг, смаколики, діджейська музика. Ну і, власне, робоча зона, зона для журналістів. Упродовж дня тут проводилися різноманітні дискусії на тему тарифів, на тему реформ, зокрема, бюджетної, митної, податкової політики, оборони, освіти, культури тощо. Ну і ми в одному зі своїх найближчих прямих включень чекаємо на те, що до нас завітає голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков, і продовжуємо працювати у штабі. Олексій, ось такі новини. Тобі слова. Зрозуміло, дякую. Олена Зоріна продовжує працювати у штабі «Слуги народу», і ми обов'язково ще повернемось до цієї партії, якщо й не Олена і проанонсувала. Ну, а просто зараз поглянемо, що відбувається у штабі опозиційної платформи «За життя». Там сьогодні працює мій колега Олексій Фадієв. Олексію, вітаю, тобі слово передаю. Дякую, Олексію. Добрий вечір. Так, ми дійсно знаходимося у штабі опозиційної платформи «За життя». Тут нещодавно завершилися прес-конференції. На ній представники політичної сили повідомили, зокрема, досить цікаві, на мій погляд, речі. І, зокрема, повідомили те, що партія «Опозиційна платформа «За життя» на цих виборах стала найбільшим, найпопулярнішим, я би сказав, об'єктом незаконних дій. Про це заявили представники політичної сили, нагадаю, на прес-конференції, котра завершилася буквально менше години тому тут у штабі у Києві. І за словами політиків, згідно з даними спостерігачів опозиційної платформи «За життя» на дільницях, найбільше порушень у ході голосування було у Донецькій, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській та Одеській областях, що може привести до, цитую, до перекручення результатів голосування. І промовці також нагадали, що саме у цих областях партія «Опозиційна платформа «За життя» традиційно користувалася великою популярністю серед виборців. Ну, а серед найпоширеніших різновидів незаконних дій представники партії назвали, зокрема, класичні, тобто підкуп, незаконну агітацію, вкид бюлетенів. Вони, зокрема, поділилися відеоматеріалом про те, як фіксували відеоматеріали, які зафільмовані на різних дільницях за вкидами бюлетенів. І крім цього, політики повідомили і про так звані, ну, я би сказав, новомодні способи втручання у хід голосування. Цього разу це, на жаль, фальшиві мінування. І лідерами таких мінувань, за словами політиків, стали сьогодні Харківщина та Одещина. Так, зокрема, голова міської київської організації навів приклад. Харківщина за сьогодні зазнала таких мінувань аж 14 разів. На щастя, усі вони хибні. Олексію. Дякую за інформацію. Я ще дам тобі сьогодні слово, Олексію, поки дякую. Є ще один екзит-пол громадської організації «Передові правові ініціативи». Отже, на першому місці «Слуга народу» з результатом більше 45%. Другою є партія «Опозиційна платформа «За життя» – 16%. Потім «Європейська солідарність» – майже 8%. Далі йде «Батьківщина» – майже 7% голосів. І «Голос» – майже 5%. А ось так виглядає друга п'ятірка. «Сила і честь» – трохи більше 3%, «Опозиційний блок» – 2%, «Радикальна партія Олега Ляшка» – майже 2%, «Партія Шарія» – 1%, 10-те місце, за даними цього екзит-полу, у партії Володимира Гройсмана «Українська стратегія» – трохи більше відсотка. Хтось намагався проголосувати без паспорта, хтось займався рекламою партії. Голосування українських політиків сьогодні не обійшлося без курйозів. Як це відбувалося, подивіться далі. Виборча дільниця столиці. Президент Володимир Зеленський голосувати йде разом із дружиною. Поки глава держави крокував до кабінки, виборці простягли йому папірці із проханнями. Я думаю, справедливі, чесні вибори. І люди покажуть, як вони відносяться до тієї партії, яку я не буду говорити. А от про перші кроки своєї політсили президент таки не змовчав. Нарешті ми повинні зняти з вами недоторканність. Я хотів би мати те ж саме рішення, яке у нас раніше було, щоб це були тільки нові обличчя. Ні з ким зі старою владою ми
чесно кажучи, не бачимо коаліцію. Поки так, але ми не знаємо, які партії саме пройдуть. Попередник Володимира Зеленського, а нині лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко теж прийшов голосувати не сам, а з усією родиною, дружиною та дітьми. Я проголосував за ЄС, я проголосував за НАТО, я проголосував за європейську і євроатлантичну Україну, країну, яку точно рухається вперед, повертається в родину європейських народів. Прем'єр і одночасно теж кандидат у депутати Володимир Гройсман голосував у рідній Вінниці. Говорив про те, що це важливі вибори. Від кожного з нас залежить, яким буде завтра. Сьогодні у нас 21-й, а 22-го є багато викликів, багато завдань, і треба бути здатними ці завдання вирішувати і наближати нас до спільного успіху. А от голосування спікера Андрія Порубія було з пригодами. Він зміг зробити це лише з другої спроби, бо спершу забув паспорт. Опісля голова назвав орієнтовний час першого засідання Верховної Ради нового скликання. Я, як голова Верховної Ради України, маю скликати першу робочу групу. Я її невідкладно скличу після того, як будуть опубліковані дані стосовно виборів і по пропорційній системі, і по мажоритарній системі. Кінець серпня, початок вересня – орієнтовна дата, коли робоча група може прийняти рішення проводити перше засідання. Про те, що Україна не має часу на помилки, говорила на виборчій дільниці лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Я думаю, що наша команда, як ніяка інша, готова сьогодні, тому що ми єдина команда, яка має дуже глибоку, професійну, розроблену інтелектуалами України, непартійними людьми, програму, стратегію підняття України, розвитку України, становлення України. І тому наша команда готова буде братися за роботу негайно. А от лідер «Голосу» Святослав Вакарчук був стриманішим. Політичну міць своєї партії не рекламував, закликав зачекати результатів. Я впевнений, що прийде час, коли над українськими державними установами буде законно майоріти прапор не тільки синьо-жовтий, а й прапор Європейського Союзу. І ми будемо справді країною, яка є частиною всієї європейської і євроатлантичної спільноти. Віддати свій голос на виборах закликав і головний селюк країни, як він сам себе називає. Ректор-співак та голова аграрної партії Михайло Поплавський. Голосуємо за майбутнє України, за мир і відродження українського села. Всім дякуємо, віримо в майбутнє України. А лідер українських націоналістів Олег Тягнибок перетворив ці вибори ще й на урок державності для своїх дітей. Прийшов голосувати разом із ними. Сьогодні дуже важливо, щоб кожен пам'ятав місію нашого покоління, завдання нашого покоління. А завдання нашого покоління, щоб наші діти і внуки вже ніколи не боролися за Україну. Співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко приїхав на дільницю із дружиною. Каже, свій вибір робив свідомо. Я проголосував за мир. Проголосував за людське життя. Сподіваюся, що те, що ми зробимо найближчим часом, а ми зробимо примирення, завершення конфлікту, завершення війни. А Вадиму Рабіновичу, щоб проголосувати, навіть у черзі довелося постояти. На дільницю він прибув із сім'єю. Саме важливе прийти і виповнити свій громадянський долг. І дуже важливо перед тим, як йти на вибори, відкрити холодильник і подивитися внимательно в свій холодильник. Тому я вірю в те, що сьогодні буде дуже удачний для України день. Для всіх нас і взагалі для того, щоб змінити країну. Віддав свій голос за майбутнє і Сергій Льовочкін. Голова виконкому політичної партії «Опозиційна платформа за життя» каже, зробити вибір – обов'язок кожного. Я сьогодні прийшов голосувати за мир. Але я голосував не тільки за мир, я голосував проти війни. Тому що війна відбирає майбутнє українських дітей. Війна виталкиває мільйони українців на роботу за границей. И поэтому я убежден, что сегодня каждый украинец должен проголосовать против войны, проголосовать за мир. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці виборів, телеканал Інтер. Ми повертаємось до штабів партії переможців. Тепер на черзі голос Святослава Вакарчука. Бачимо, що екзит-поли на 18-ту годину показали значно гірший результат голосу, ніж розраховували у партії. Тож, який настрій у штабі, про це знає Галина Якушко. Вона на зв'язку із нашою студією. Галю, вітаю. Що кажуть у Вакарчука про дані екзит-полів? Прошу. Дякую, Олексію. Перше. Вітаю, Олексію. Хочу сказати, що в штабі «Голосу» доволі атмосферно. Ще за кілька годин до оголошення даних екзит-полів тут вже розставляли келихи та натирали до блиску посуд. Дуже було схоже, що в команді змін, як називають себе люди Святослава Вакарчука, готувалися до перемоги.
На вході журналістам та членам команди чіпляли ось такі браслети, схожі на концертні. Для преси вони синього кольору. Настрій був хороший. Лунав голос Вакарчука, тут постійно вмикали «Океан Ельзи». Сам Святослав Вакарчук у штабі і зараз проводить брифінг. Загалом члени команди результатом задоволені. Ще до оголошення результатів вони сподівалися на 20 мандатів у списку і навіть розмірковували, з ким вступатимуть у майбутню коаліцію. Більше про те, як сприйняв результат екзит-полу лідер голосу, я розповім вже пізніше. На цю хвилину у мене все. Олексію. Ми почекаємо Галю, поки дякую і за цю інформацію. Галина Якушко сьогодні працює у штабі голосу. Ну, давайте почнемо обговорювати перші результати екзит-полів з нашими гостями. Тарас Загородній, політичний експерт, і Богдан Бондаренко, експерт з правових питань, завітали до мене сьогодні першими. Дякую вам за це. Перше питання для вас обох однакове. Як вам? Воно традиційно, логічно, напевно. Як вам перші дані екзит-полів і наскільки ефективною може бути наступна Верховна Рада з перших оцих цифр, судячи? Ну, дані екзит-полів не показують, що у нас відбувається на мажоритарці. Це зараз головне, що воно буде визначати, яка буде коаліція. Якщо голос проведе багато мажоритарників, приблизно, точніше, не голос, а слуга народу набере приблизно мажоритарників десь 70-80, то вони можуть наблизитись до монобільшості, біля 200 голосів у них може бути. Але це означає, що все рівно доведеться йти з кимось в коаліцію, тому щоб сформувати ще стійку коаліцію, приблизно треба все ж таки 240 голосів. Але 226, в принципі, достатньо було. Далі, що показує... Якщо вони будуть дисципліновані, що показує, то... Якщо там 18 буде у голоса, але ще раз подивимось, бо у голосу проблеми, у них немає структур на місцях, і вони ще можуть втратити деякі відсотки по дорозі, що те, що називається. Тоді виникає питання, що все рівно не вистачає до 226, треба ще або добирати зараз за рахунок самовисуванців, щоб вони вступили в фракцію, припустимо, «Слуги народу», мажоритарників, або потрібна ще одна фракція для формування коаліції, стійкої коаліції. Тут по-різному може бути, може «Батьківщина» вступити, може інша партія, якщо вона вступить. Богдана, як ви вважаєте, якою може бути коаліція з огляду на ось ці перші результати? Так само підтримую, все зараз вирішується на одномандатних округах. Справа в тому, що навіть якщо ми говоримо про те, що вони добирають 70-80 мажоритарників, зараз інформація приходить абсолютно різна, говорять про те, що є її начебто сильні позиції слуги по Україні на мажоритарних округах, але треба дивитися. Загалом, питання, якщо вони беруть 80 чоловік, так, це означає, що треба все-таки когось добирати собі в коаліцію. За умови такі проходження голосу, це може бути голос. Якщо він не проходить, це може бути «Батьківщина». Якщо голос проходить, це може бути і «Батьківщина», і голос. Питання переговорів стає достатньо важким. З іншої сторони, добір самовисуванців, це може бути хорошою ідеєю, з огляду на те, що самі самовисуванці будуть не проти за своїх умов. Але питання в тому, що 226 – це дійсно буде нестабільна коаліція. І нестабільна коаліція, коли один-два мажоритарники, які є вже фракційними, можуть вирішувати питання існування всієї коаліції, це може бути серйозною проблемою. Тому, скоріш за все, йшли б в сторону більш такої системної, тобто 230, 240, 250 чоловік. Але тут питання знову-таки полягає в тому, що ситуація на одномандатних мажоритарних округах тільки починає вирішуватися. Тому що ми розуміємо, що багато кандидатів в «Слуги» виступали проти сильних або самовисуванців формально, або висуванців від інших партій, які давно на цих округах знаходяться. Що означає, що у них є сильна організаційна структура під час того, як буде проводитися підрахунок голосів. З огляду на це, ситуація на мажоритарних округах ще дуже невідома. Плюс треба додати, що якщо так виникає, що у «Слуги» є питання з приводу їх долі по 10-5 мажоритарникам, то, можливо, нас очікують кількість судів. Дуже серйозно пов'язано з тим, щодо встановлення результатів на мажоритарних округах. Зрозуміло. Ну, будемо чекати вже більш остаточних результатів. Як ви оцінюєте оце коло переможців? Воно, на вашу думку, завузьке чи, навпаки, завелике? Ну, судячи з того, якою була кампанія, да, і з якими позиціями на старті люди ці партії починали? Ну, з цього приводу можу сказати, що кампанія була сама по собі дуже така хаотична. Вона була скомкана сумбурна, в часі, так. Вона була дуже сумбурна. Тому говорити про те, як кожен провів цю, в основному, багато хто провів її інерційно. Тобто, з огляду на попередні результати. Дехто, хто хотів почати і зорієнтувався на жовте, не встигли розвернутися. Ті, кого був сильний медійний запас або медійний організаційний, в принципі, показали результат. Питання залишалося по декільком, і досі, насправді, ще залишається, по декільком партіям, які теоретично могли потрапити.
статистична похибка, так, власне. Дійсно. І просто, якщо дійсно так відбудеться, що одне з них зайде, яку ми ще не знаємо, то тут питання перетікання цих мажоритарників може змінитися. Пане Тарасе, ще хтось може добрати ось на цьому фініші? Ну, я не бачу ті партії, які зараз там на межі прохідного бар'єру, що є у них можливості добрати. Це все ж таки організаційний ресурс потрібен, щоб захистити власний результат. Я поки що не бачу, як хто ще може добрати, враховуючи те, що є. Але знов-таки подивимося, як буде вестися підрахунок голосів, бо похибка екзит-полу може бути 1-2%. Зрозуміло, це давнє правило. Так, але менш важливо, ніж я проголосував, не менш важливо, як будуть рахувати. А в даному випадку 1-2% дуже багато може значити. Дуже багато, так. І це саме стосується підрахунку на мажоритарних округах, як там буде відбуватися, скільки реально буде зайде мажоритарники в першу чергу від «Слуги народу». Ну і зрозуміло, що змогли вони втримати свій рейтинг, особливо там поїздки Зеленського дали, скоріш за все, результат. І ми бачимо результати, те, що ми бачимо. Ну, так, не наростили, але і не втратили. Навіть за заниженою явки, тому що явка була приблизно 10% нижче, ніж на президентській, вони отримали такий результат. Ну, подивимося, що далі, наскільки воно буде працювати. Тому що, наприклад, та сама фракція «Слуги народу» достатньо вже неоднорідна. І так що подивимося, як воно подивимось. Ми з вами ще повернемось до розмови. Зараз давайте подивимось, що у штабах все ж таки відбувається. У нас на черзі штаб партії «Європейська солідарність». Який там настрій? Лариса Зубенко на зв'язку зі студією нашої програми. Ларисо, вітаю. Скажи, будь ласка, чи задоволені у Порошенка першими даними про результати його партії? Доброго вечора, Олексію. У штабі Європейської солідарності доволі людно, і тут панує спокійна атмосфера. Штаб розташувався просто неба. Першими результатами екзит-полів тут задоволені і сприйняли їх як належне. Номер один у списку партії Петро Порошенко у штабі вже з'явився, проте на сцену поки що не виходив. Але ми встигли поспілкуватися і з іншими представниками партії. Зокрема, нам розповіли про те, що у регіонах жаліються на те, що були деякі порушення. Наприклад, на Житомирщині. Навпроти прізвища одного з кандидатів від Європейської солідарності чомусь поставили штамп «Вибув». Та загалом у Європейської солідарності перебігом виборів задоволені, і за кілька хвилин тут на сцені з'явиться Петро Порошенко. Наша знімальна група і надалі буде тут залишатися, тож у наступному включенні я розповім вам про те, що скаже лідер Європейської солідарності. От саме зараз ми бачимо, вийшов на сцену. У наступному включенні ми все вам розповімо. Олексію, тобі слово. Ми почекаємо. Дякую. Це була Лариса Зубенко зі штабу Європейської солідарності. Ну, а ми продовжимо поки розмову з нашими гостями. Нагадаю, Тарас Загородній, політичний експерт, та Богдан Бондаренко, експерт з правових питань, допомагають мені розібратися та проаналізувати перші цифри, перші дані сьогоднішнього голосування, дані екзит-полів національних. Коли може зібратися Верховна Рада, як ви вважаєте? Як довго будуть тягти? Ми ж розуміємо, так, що можуть вже і наприкінці серпня, можуть ближче до... Верховна Рада може зібратися. Можуть на початку вересня. Все залежить тільки від торгів зараз. Від торгів і перемовин, що зараз буде. Тому що якщо вони вийдуть зараз до зали, будуть перерви постійні, невирішені питання. Звичайно, що це великі перемовини. Я думаю, що вони триватимуть, ну, все ж таки, 3 тижні мінімум, якщо не місяць. Тому що на підрахунок голосів є 2 тижні, а Рада повинна зібратися до 9 вересня. Тому, скоріш за все, зараз будуть великі торги стосовно того, як буде формуватися коаліція, розподіл, все ж таки, розподіл буде місць, хто в Кабміні буде і так далі. Але тут одне але. Зважаючи, знаєте, на гриливість української політики, всі перемовини можуть ще за місяць сильно перегратися. Тому що багато чого може відбутися і в дійсності можуть і помінятися щодо того, до стартового роботи. Зрозуміло. А зараз давайте продовжимо оцінювати враження основних учасників виборів, тим більше тих, які вважають, напевно, що в них уже золота акція для створення оцієї коаліції. На зв'язку зі студією нашої програми моя колега Катерина Лисенко. Вона сьогодні працює у штабі «Батьківщини». Катю, я тебе вітаю. Скажи, які враження від цих виборів у Юлії Тимошенко? Передаю тобі слово.
Вітаю, Олексію. Насправді вражень Юлії Тимошенко ми поки що не почули. Ми чекаємо на прес-конференцію першої п'ятірки і самої Юлії Тимошенко. Тут як такого штабу немає, все сконцентровано навколо прес-конференції. Єдине, що зараз можу сказати з приводу голосування, це оцінка партії очима Батьківщини. Партія фіксувала сьогодні порушення по всій країні. Це і підкуп виборців, це і винос бюлетенів за межі дільниць, спроби дати хабаря керівникам ДВК. Зараз, з хвилини на хвилину, ми чекаємо, що Юлія Тимошенко та перша п'ятірка, представники партії «Батьківщини» вийдуть, скажуть свої оцінки, скажуть своє враження від ходу голосування та почуємо, які в них плани на майбутнє. Тож, ще зв'яжемося. Олексію. Катю, за цю інформацію ми ще повернемось до штабу «Батьківщини». Поки дякую за роботу. Ми продовжимо розмову з нашими гостями, пане Тарасе, пане Богдане. Пане Богдане, ви ж, до речі, конституціоналіст і дуже один із найкращих в нашій країні, я б сказав. За Конституцією, останній термін, коли повинна зібратися нова Верховна Рада? Ну, власне, було озвучено. Це не тільки не зовсім конституційне регулювання, це більше регламентова Верховна Рада, та закон про вибори народних депутатів, але саме так. 9 вересня їм треба зібратися. І якраз питання полягає в тому, що тут є нюанси. Тому що з однієї сторони вони можуть скласти присягу, але є деякі формальні речі. Зокрема, мова йде про те, що Верховна Рада попереднього скликання діє до першого пленарного засідання наступної Верховної Ради. В принципі, може бути ситуація, що вони 24-го, власне, як «Слуга народу» і президент говорили про те, що вони бажають, та 24-го зібратися на складення присяги. Проте питання формування коаліції, власне, формального із закріплення, питання обрання керівництва Верховної Ради, створення комітетів і закріплення їх персонального складу може відтягнутися на певний час. А судові тяганини можуть затягти? Ну, власне, встановити результати необхідно. Якщо стане ситуація, що дійсно якісь дуже проблемні округи, може бути штучно прийняти рішення. Можна зробити, в принципі. Ну, але є межі все-таки. Якщо питання в тому, ну, це має бути дуже хитка ситуація, може бути встановлений результат, що вибори на цьому окрузі встановити неможливо. Можливо, але мало ймовірно. У нас 5 округів такі були в попередніх виборах, тому ми добре пам'ятаємо, і Чернігівську область, власне, там вже були абсолютно такі феноменальні певною мірою округи. Тому якраз затягнути повністю результат це неможливо, але може бути ситуація така, що на деяких, власне, округах буде встановлено... Але попсувати нерви або провести десь там перевибори? Щоб якщо добрати до коаліції, можна. Теж ми говорили, да, що якщо питання стоїть по 55-10 мажоритарникам, то такі інструменти можуть мати місце. Зрозуміло. Пане Тарасе, дуже коротко вас попрошу прокоментувати таке питання. Чи зможуть представники попередньої влади, того ж самого Порошенка, впливати на політичні процеси у майбутній Верховній Раді? Чи вони все ж таки будуть в опозиції? Ну, тут обмежено, тому що Зеленський заявив, що він не буде входити в коаліцію з Порошенком у будь-якому разі. Тому, скоріш за все, вони будуть присутні у парламенті, але впливати на політику, скоріш за все, не зможуть. Найбільш імовірним, і до цього говорили, що найбільш імовірними союзниками «Слуги народу» є все ж таки «Голос», якщо він проходить парламент, та «Батьківщина». А все інше та інше питання, хоча в нашій політиці по-різному може бути в дійсності. Ну, дійсно, у нас може бути все, що завгодно. Я дякую вам за цю розмову, дякую за перші відповіді на дуже багато питань. Сьогодні у нас буде звучати в цій студії. Тарас Загородній, Богдан Бондаренко були гостями моєї програми. Дякую. Ну, наступне питання, яке ми з вами обговоримо, це те, якою була явка на цих виборах. І чи багато порушень було сьогодні. Про це знає Даніїл Снісар, мій колега зараз у Центральній виборчій комісії. Даніїл, я тебе вітаю, скажи, що у ЦВК кажуть про цей день голосування. Вітаю, Олексій. Ну, до Центральної виборчої комісії продовжує надходити інформація щодо перебігу виборів. Щоправда, інформація на табло оновлюється дещо кволою, і наразі маємо лише дані щодо явки на цих виборах і актуальні на 16-ту годину. Загалом вона склала 36,5%. Найактивніше голосували у центральних та південних і північних регіонах України. Найактивніша явка виборів була у Чернігівській області. Понад 40% виборців там проголосували. І пасе задніх Чернівецька область. Там показник близько 20%. Нагадаю, це дані актуальні на 16-ту годину. Щодо самого голосування і порушень на цих виборах, то системних інцидентів у Центрвиборчкомі не зафіксували. Здебільшого ці проблеми стосувалися, наприклад, зіпсутих бюлетенів або спроб винести їх за межі дільниці. Найпроблемнішим округом у Центрвиборчкомі вважають 94-й Обухівського і Васильківського району. Там баталії тривають з ночі, начебто
то без відома однієї з політичних сил було повністю змінено склад окружної виборчої комісії. Сьогодні начебто це питання вдалося врегулювати, але його все одно зараз будуть обговорювати на засіданні Центральної виборчої комісії, яке має розпочатися з хвилини на хвилину. Також там буде обговорюватися друге і ще одне запитання щодо ситуації на 207-му ОВК. Там було виявлено якусь апаратуру і будуть встановлювати, чи має цей факт вплив на результати волевиявлення. Проте загалом вважають вибори в ЦВК такими, що відбулися. Олексію. Дякую, колего. Це був Даніїл Снісар із Центральної виборчої комісії. Ну, а тепер саме час дізнатися, як минув день виборів на Донбасі. Як голосували бійці та мирні жителі, та чи була обіцяна тиша на фронті? Це питання до нашого воєнкора Ірини Баглаї, яка зараз працює у Донецькій області. Разом із цивільними і лише за кандидатів у партійних списках. Так, на парламентських виборах голосували військові в зоні ОС. Спецдільниць на передовій для солдат цього разу не створили. Загалом армійці обирали народних депутатів на більш як 200 дільниць у 18 виборчих округах. І це голосування збіглося із першим днем безстрокового перемир'я, про яке домовились у Мінську. Загалом неділя видалася спокійною, але попри відсутність обстрілів, у нас таки є втрати. Біля Щастя двоє військових загинули і двоє зазнали поранень. Вони підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Крім того, через вибухонебезпечну ситуацію сьогодні припинили пропуск людей на КПВВ «Майорське». На узбіччі дороги, якою перетинають лінію розмежування люди, виявили нерозірвану міну 120-мм калібру. Пункт пропуску перевели у червоний режим небезпеки. Цивільних відвели в укриття, а снаряд знешкодили. А от докладніше про те, як відбувалось голосування у прифронтовій Авдіївці, дивіться у моєму матеріалі. На годиннику рівно 8-ма – дільниця в старій частині прифронтової Авдіївки. Все, як каже її голова, чітко за графіком. Очільником виборчкому він уперше, тож закон вивчив від букви до букви за два тижні. Впервые на нашем участке будут голосовать вместе с гражданскими представители вооруженных сил. Ну, трудности, какие трудности? Нам списки предоставила окружная комиссия, мы приняли их к сведению и будем с ними работать. Якщо на президентських виборах військові голосували і в пунктах постійної дислокації, і тут, в Авдіївці, на передовій, на спецдільницях, то зараз на парламентських армійцям життя дещо ускладнили, бо народні депутати так і не ухвалили змін до виборчого кодексу, а відтак вояки голосували разом із цивільними. І щоб зробити свій вибір, їм потрібно було написати заяву, змінити місце голосування і засвітити свою прописку. Да, у них є адрес там, де вони прописані. У нас це смутило, да. Ну, просто поэтому не проголосовали бы, як би не було прописки. Поэтому хто бажав, тот надав. Тож, якщо на президентських вояки продемонстрували майже 100% явку, то сьогодні голосувати вирішили не всі. Хоча нам списки військовослужбовців саме через графу з адресою проживання не показують. Поки біля столів, де голосують місцеві мешканці, або порожня, або підходить одна людина, біля армійського вишукується черга. Підходять люди воєнні, дуже організовані, все чітко відбувається. Голосують армійці вахтовим методом. Частина їде на дільниці, частина залишається в окопах на передовій. Старші беруть по нескільки чоловік, призначені машини, сажають машини, підвозять. Машини, звісно, сюди не завозимо, десь зупиняються чуть подальше. Потім вони підходять сюди пішком, без зброї. Зброю ставили на позиціях. Першими якраз і голосують бійці з передової. Зробили графік, що люди з передньої лінії, які тут голосують, перші голосують, що вони повинні проголосувати до години 12. А остальні, решта, хто в районах відведення, чуть далі стоять, ті після обіду будуть. І хоча вибори збіглися у часі із оголошенням безстрокового перемир'я, солдати готові до провокацій. При цьому визнають, рівно з опівночі над позиціями тиша. Тихо, тихо. Походу, перемир'я дотримуються. Однак у разі атак противника, намагань прорватися штурмовими групами на українські позиції або ж просунутися вперед в інженерному плані, піхотинці мають наказ відкривати вогонь. Ми не допустимо втрат території, тому інженерні роботи, які вони будуть вести, будуть пресікатися. Де стояли, там і стоять. Навіть тут, на Авдіївській виборчій дільниці, готові до обстрілів. Це приміщення саме є доказом боїв, які точились тут кілька років тому. Були прямі
попадання на територію училища. В училище дах було пошкоджено, територію, бокси. Бачите, у нас не всюди скло у нас є. Тож у разі атаки з боку окупантів для людей готове укриття. На випадок будь-якої ситуації ми згідно наказу і схеми евакуації вирушаємо у підвал та бомбосховище. Ми його переробили. Далеко? І багато людей прощається? Ну, чоловік, мабуть, 100. Причепурені та усміхнені йдуть на вибори Наталя із 9-річною Кірою. Спочатку ми йшли в церкву, а потім голосувати прийшли. Хочу вибрати. Дуже хочу. Ми йдемо на свята. Ми ж вибираємо парламент наше майбутнє. Як це? Чому? Тому ми хочемо, щоб у нас все вже було добре і закінчилася війна. Із вірою краще життя та мир на дільницю йдуть і військові, які вже 5 років боронять Україну. Але визнають, упевненіше відчувають себе на полі бою. Зрештою, це саме від них і залежить перемога. Ми вже привикли надіятися на себе. А може буде краще. Завжди надія. А тепер куди? На позиції. Ірина Баглаєва, Дим Ривун, Руслан Рев'юк із Авдіївки. Подробиці виборів. Телеканал Інтер. Давайте повернемося до штабів лідерів перегонів. Почнемо зі «Слуги народу». Там, нагадаю, працює наша Олена Зоріна. Олено, чи коментували вже у «Слузі народу», до якої конфігурації нового уряду вони готуються? Власне, Олексію, щойно завершився брифінг голови партії «Слуга народу» Дмитра Разумкова. Але більше запитань спершу було до президента Володимира Зеленського. Він пообіцяв, що першим законом, який ухвалить новоспечений парламент, буде законопроект про імпічмент президента. Говорив також і про майбутнього прем'єра. І от що він сказав, прошу послухати. Зараз буде нова Верховна Рада, з'явиться уряд. З'явиться генеральний прокурор, новий генеральний прокурор. Ми будемо працювати над всіма обіцянками, які я давав упродовж своєї передвиборчої кампанії. Але, звісно, спершу говорили і про коаліцію, яка буде конфігурація, поки що передбачати тут не наважується, тому що невідомо, які будуть результати за мажоритарними округами. Власне, от що про це говорив Дмитро Разумков, голова партії «Слуга народу». Я думаю, що треба подякувати найбільшому фану нашої політичної сили. Це, як ми говорили, це третій тур виборів. Поки три, в цьому сезоні три. Тому ми дуже вдячні всім, хто підтримав нашу політичну силу. Ми впевнені, що отримуємо і гарний результат на мажоритарних округах. Власне, Дмитро Разумков додав, що його політсила відкрита до діалогу, до всіх політичних сил, ну, щодо коаліції. І у штабі лунають такі прогнози, що вже до вересня нова коаліція таки з'явиться. Олексію, тобі слово. Дякую, колего. Це була Олена Зоріна зі штабу «Слуги народу». Отже, без сумніву можна сказати, що цей рік минає під знаком виборів. Інформаційне життя в Україні було надзаполітизованим. Та, незважаючи на це, чимало українців досі до кінця не розуміють функції гілок влади. От, приміром, більшість виборців, голосуючи весною за президента, найперше чекали від нього зниження тарифів. І, що найцікавіше, і сьогодні, йдучи на парламентські вибори, люди теж сподівалися, що тепер уже новообрані депутати здійснять комунальне цінове диво. Я змушений розчарувати, тарифи теж не компетенція парламенту. А от які ж функції має Верховна Рада? Подивіться в нашій довідці. На даний момент в Україні парламентсько-президентська форма правління. І хоча із цим за часи незалежності постійно гралися, за Кучми та Януковича головним робили президента. І для цього навіть Конституцію переписували. На останні 5 років після Майдану – найширші владні повноваження у Верховної Ради. Де-юре в Україні 450 народних депутатів. Однак окупація наших територій зменшила їхню фактичну кількість до 424. І саме вони формуватимуть уряд та контролюватимуть інші гілки влади, зокрема й президент. Отже, по порядку. Кадри. Хто одягне мантії суддів Конституційного суду, вирішує парламент. У них квота на третину претендентів.
кому роздавати міністерські портфелі, вирішують саме парламентарії. Навіть президентські кандидатури міністрів закордонних справ та оборони мають пройти погодження в залі під куполом. Зрештою, навіть прем'єра президент може призначити лише після рішення парламенту. Поміняти голову Служби безпеки та генпрокурора голова держави теж може лише з благословіння народних обранців. Яскравий приклад такого розподілу сил – події останніх 2 місяців, коли старий склад парламенту всі кадрові ініціативи Зеленського рубав на корню. Внутрішня і зовнішня політика. Визначати зовнішній курс країни, оголошувати війну, мир, мобілізацію чи надзвичайний стан – усе це може президент, але знову ж таки лише за згоди парламенту. Всі кабмінівські ініціативи теж повинні пройти випробування в сесійній залі, реформи через депутатське голосування. Державний бюджет – теж. Саме депутати призначають вибори та референдуми, а ще можуть змінювати Конституцію. Законотворчість. Та головна функція Верховної Ради України – це не лише контроль за президентом та міністрами, а насамперед – написання законів і відстоювання інтересів українського народу, який депутати і представляють. Продовжуємо збирати інформацію зі штабів лідерів сьогоднішніх перегонів. На черзі опозиційна платформа «За життя». Там працює мій колега Олексій Фадієв. Олексію, радий знову тебе привітати. Як в опозиції загалом оцінюють чистоту цих виборів? Які порушення були зафіксовані? Олексій, добрий вечір. Так, дійсно, ми знаходимося, знову скажу, у штабі опозиційної платформи «За життя», тут, у середмісті Києва. І мушу насамперед сказати, що уже просто зараз з секунди на секунду буде починатися прес-брифінг, але про це трошки пізніше. Ну, а на даний момент, звісно, оцінюють перебіг голосування в опозиційній платформі «За життя», ну, не добре, скажімо так, тому що, як я вже говорив під час попереднього включення, саме на опозиційну платформу «За життя» було найбільше, так би мовити, нападок протягом цього голосування, і самі члени політичної сили визнають, що саме вона стала головним об'єктом фальсифікації. Як ми вже повідомляли, найбільше фальсифікації було зафіксовано на сході та на півдні України, у тих регіонах, де опозиційна платформа «За життя», як кажуть самі члени цієї політичної сили, має найбільше симпатії виборців. Ну, а серед найпопулярніших способів фальсифікації незаконних дій були вкиди, був підкуп виборців, була незаконна агітація, були, як ми вже знову ж таки повідомляли, мінування, фальшиві мінування виборчих дільниць. І от те, що нове маємо, це те, що члени опозиційної платформи «За життя» вважають, це на їхню думку, що такі мінування можуть мати на меті дві речі. Ну, по-перше, це залякати виборців, щоб ті не прийшли на голосування. І, по-друге, через фальшиве мінування виборча дільниця закривається, а відтак з'являється можливість для вкиду, для фальсифікації. Ну, разом з тим члени політичної партії, звісно, повідомили, що вони будуть позиватися в суд, що вони будуть в правовому полі працювати з усіма цими фактами фальсифікації незаконних дій, і просто так це не залишить. Ну і просто зараз, тут буквально у 3 метрах, у прес-залі відбувається прес-конференція співголів політичної партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрія Бойко і Вадима Рабіновича. Олексію. Ну, ми маємо технічну змогу. Я всіх вас рад привітати. И прежде всего хочу сказать большое спасибо всем избирателям, всем гражданам Украины, которые сегодня пришли и проголосовали за мир, за то, чтобы страна вернулась к спокойной, счастливой человеческой жизни, а именно и так мы оценим результаты голосования. Хочу сказать всем большое спасибо и заверить всех, кто проголосовали сегодня на избирательных участках, что страна изменится, она станет лучше, страна вернется на мирный путь. Страна вернется к тому, чтобы заботиться о людях, а не жить отдельно какой-то жизнью от своих же граждан. И мы, вторая по величине политическая сила, будем залогом того, что это произойдет, и все люди в ближайшее время почувствуют облегчение. Спасибо всем, спасибо тем, кто за нас голосовал, спасибо вам за то, что вы освещали все это на протяжении всего избирательного процесса. И я убежден, что это вперед, это движение вперед, это развитие, это движение к лучшей жизни. Спасибо. Мы договорились, что у нас расписаны роли, и мои коллеги поддержат меня дальше.
дальше по вопросам, за которые каждый из них боролся на протяжении избирательной кампании. Дякую, Марина. Дорогие друзья, я хочу сказать вам, что еще не все окончательно подсчитано, не все так просто. Это большая победа, что мы стали второй партией. Хотелось первой, но это в следующий раз. Это большая победа, что мы стали единственной партией Юго-Востока и Центра, представляющей нашу страну. Хочу вам сказать, что это было непросто, потому что никто не подвергался таким нападкам, и никто такой грязью не занимались, как против нас. И тем не менее, люди дали настоящую оценку. Я думаю, что второе место нашей партии сегодня справедливо. На первое мы еще не наработали. Но поверьте мне, и результат немножко будет другой, чем мы подтянемся, потому что не все, как вы сами понимаете, не всегда на экзит-пулах, когда голосуешь за оппозицию, в этом признаешься. Поэтому в любом случае спасибо вам большое. Спасибо тем, кто отдал голоса за мир. Спасибо нашим избирателям, тем, кто работал на местах. Ви дивитесь подробиці вибору, ми знову у прямому ефірі. І зараз маємо змогу поговорити зі штабом партії Юлії Тимошенко і самою лідеркою цієї політсили. Слово моїй колезі Катерині Лисенко. Так, Олексію, вітаю ще раз. Декілька хвилин тому тут закінчилася прес-конференція у партії «Батьківщина». Всією командою привітала команду Зеленського з перемогою, з тим, що вони, очевидно, будуть формувати коаліцію. І «Батьківщина» вийшла зі словами, що їх партія зможе впливати на життя країни у парламенті. Власне, зараз всі питання можемо поставити Юлії Тимошенко. Пані Юлія, чи готові ви, чи очікували ви, що буде такий результат, чи погоджуєтеся, як ви його оцінюєте? Ну, ви добре знаєте, що за соціологічними опитуваннями ці результати попередньо були відомі. Кожна партія приблизно знала, який результат вона отримає на виборах. Але сьогодні треба констатувати, що абсолютну перемогу отримав президент країни Володимир Зеленський разом з партією «Слуга народу». І вони будуть мати найбільшу визначальну фракцію у Верховній Раді. І саме вони будуть приймати рішення, яку коаліцію формувати, з ким формувати, яку стратегію обирати, як формувати уряд, кого призначати прем'єр-міністром. По суті, сьогодні вся повнота влади без будь-яких виключень перейшла в руки Володимира Зеленського, президента України. Ми хочемо їх привітати з такою досить вражаючою перемогою. І безумовно, ми хочемо побажати і президенту України, і його команді успішної роботи. Тому що успішна робота потрібна не лише президенту, вона потрібна Україні і вона потрібна кожному українцю. Ваша партія готова бути в коаліції? З якими політичними силами ви готові об'єднуватися та на базі яких ідей? Я просто ще раз хочу сказати, що тільки президент країни Володимир Зеленський зараз буде визначати, яка у нього буде коаліція, чи не буде коаліції взагалі. Можливо, він добере до своєї фракції просто мажоритарних депутатів, які переможуть на мажоритарних округах. І тому партія «Батьківщина», навіть якщо вона прийшла в парламент, вона не зможе впливати на формування коаліції. Це буде виключно рішення президента України Володимира Зеленського. Але в той же час ми не один раз говорили, що наша команда єдина, і це є правда, і ви в цьому зможете переконатися, має стратегічний покроковий план, як відроджувати країну. І ми будемо ми в коаліції чи не будемо, ми будемо всіми своїми силами допомагати президенту, його команді не втратити ці 5 років наступних і не розчарувати людей. Ви знаєте, що наша позиція – це діяти буквально з перших днів після підведення результатів голосування по парламентським виборам. Треба діяти, тому що люди так втомилися, вони вже не хочуть нічого чекати, вони хочуть результату негайно. І ми готові в цьому допомагати, де б ми не були. Дякуємо за відповіді. Юлія Тимошенко, наживо із штабу партії «Батьківщина». Олексію? Я дякую і тобі, Катю, і пані Тимошенко. Ну, а ми з глядачами йдемо далі по ефіру. І тепер можемо показати другу частину брифінгу лідерів опозиційної платформи «За життя», що відбувся в штабі цієї політичної сили. Давайте подивимось.
Уважаемые представители средств массовой информации, я хочу сказать о том, что, безусловно, мы, с учетом только что оглашенных экзит-полов, довольны результатом, но до конца не удовлетворены. И мы критически относимся к тому, что сделано, к тому, что вы видите сейчас в виде цифр. Все-таки эти цифры экзит-пола еще на 18 часов. Я думаю, что, как правильно было уже сказано здесь, они изменятся. Более того, мы считаем, что сейчас наступает очень серьезный этап борьбы. Расслабляться сейчас нельзя и праздновать нельзя. Я думаю, мы далеки от этого в своем сознании и в своих действиях. Потому что та кампания, которая была в отношении нас и велась во время избирательной кампании, то, что происходит сегодня, а многие из вас транслировали нашу информацию с брифингов по поводу того, какие есть нарушения. Эти нарушения продолжались. Более того, эти нарушения идут в первую очередь от так называемых бывших наших коллег оппозиционного блока, который, к сожалению, занял очень грязную нишу в своей борьбе против нас, в первую очередь против нас. Они дошли до того, что сегодня уже об этом сообщалось. Например, один из роликов, который активно сегодня вращается в соцсетях, это ролик, где Юрий Бойко якобы призывает голосовать за первый номер оппозиционный блок. Ну, это цинизм, это исключительная особая дерзость в поведении, но я думаю, что ничего им с рук не сойдет. И поэтому я считаю, что сегодня, безусловно, мы полны планов, мы полны конкретных идей, которые мы будем реализовывать. Это и мир в нашей стране, это кардинальное изменение экономического курса, это улучшение уровня благосостояния, это построение успешной страны. Но пока мы проходим стадию борьбы и будем бороться сейчас за подсчет голосов, мы будем бороться за наших кандидатов на мажоритарных округах, потому что там тоже разразилась сегодня жестокая и, к сожалению, грязная борьба в отношении наших кандидатов от партии и в отношении нашей партии. Мы будем продолжать это делать для того, чтобы защитить наш результат, защитить то доверие, которое оказали нам граждане. И я думаю, что у нас с этим получится. А потом перейдем к конкретной деятельности той, о которой мы говорили, которую мы уже транслировали непосредственными своими действиями. Мы ее продолжим как до вхождения в парламент, так и в парламенте. Спасибо. Уважаемые друзья, я хочу сейчас обратиться ко всем партийцам оппозиционной платформы «За жизнь» и поздравить нас с успехом. Это успех, это несомненная победа. Но одновременно с этим я хочу обратиться к нашим партийцам, которые сейчас работают в комиссиях, которые занимаются контролем за подсчетом результатов голосования. Сейчас самые важные часы наступают, и нам нужно сделать все для того, чтобы защитить наш результат. Поскольку кампания была грязной, нам сейчас нужно приложить усилия для того, чтобы наш результат был защищен. Уважаемые журналисты, я хочу вас поблагодарить за работу в этом пресс-центре. Мы будем с вами работать всю ночь. Наши представители будут сообщать новости, и касающиеся нарушений, и касающиеся хода подсчетов голосов. И самая первая, самая новая информация будет у вас здесь в режиме онлайн. Спасибо. Я нагадаю головні цифри на цей час. Це дані національного екзит-полу станом на 18 годину. Отже, на першому місці «Слуга народу» із переконливим результатом у майже 44%. Другою є партія «Опозиційна платформа за життя» майже 12%. Потім «Європейська солідарність» неповні 9%. За нею «Батьківщина» більше як 7,5%. І закриває п'ятірку лідерів, які долають прохідний бар'єр, «Голос» понад 6% голосів. Бачимо з вами і другу п'ятірку, це, так би мовити, ті, які не пройшли цей бар'єр, це «Сила і честь», яка набрала більше 4% голосів. Далі розташувався опозиційний блок з результатом 3,3%, партія «Шарія» – 3,1%, у радикальної партії Олега Ляшка – 2,8%, і українська стратегія Гройсмана має результат трохи більше 2%. Я наголошую, що це перший екзит-пол станом на 18 годину.
І нагадаємо ще дані екзитполу, проведеного на замовлення телеканалу 112 Україна. Дещо відрізняються від опитування в рамках національного екзитполу. Там цифри. Отже, на першому місці «Слуга народу» з результатом майже у 43%. Другою є партія «Опозиційна платформа за життя» майже 13%. Потім «Європейська солідарність» майже 9%. Далі «Батьківщина» 8,5%. І «Голос» 6,5% голосів. А ось так виглядає друга п'ятірка. Прошу показати. «Сила і честь» майже 4%. Радикальна партія Олега Ляшка 3%. Партія Шарія 3%. Опозиційний блок менше 3%. Десяте місце, за даними цього екзитполу, у «Свободи» 2%. Нагадаю, це дані також на 18-ту годину. Стандартна похибка не більше 2%. Підсумкові результати станом на 20-ту годину будуть відомі нам дещо пізніше. Всі ці цифри – це така собі конвертована народна любов у відсотках. Щоправда, ще раніше самі кандидати її конвертували у грошові знаки. Адже вибори у будь-якій країні – це задоволення не дешеве, а в Україні ще й непрозоре. Наші кореспонденти вирішили порахувати чужі гроші і з'ясувати, скільки ж партії та кандидати витратили на ці вибори. Скільки у них пішло на рекламу, концерти, агітацію та агітаторів. За що платили з офіційної каси, а за що з тіньової. І найцікавіше, скільки мільйонів повернемо партіям ми з вами. Адже партії-переможці отримають компенсацію своїх витрат з державного бюджету. Отже, передвиборна мільйонна калькуляція. Просто зараз. Чи дорого стати обранцем народу? Яка ж ціна всесильного мандату? До Верховної Ради хто тільки не намагається потрапити. У депутати пішли всі – і досвідчені політики, і бізнесмени, і співаки, і кухарі, і спортсмени. Для мене це самого як визов. Ми побачили за останні 2 місяці – це такі змагання артистів, представників шоу-бізнесу, хто виконує голосніше, цікавіше, емоційніше і так далі. Хтось ішов під крилом партії, хтось як самовисуванець. Хтось на виборах заробляв, як кандидат технічний. Та кандидати реальні все ж витрачали. Мільйони – на рекламу, концерти та поїздки. У нас в тіні залишається колосальний сектор економіки виборчої. Та ми все ж вирішили пролити трохи світла на цю фінансову тінь. Скільки ж витрачали кандидати, щоб здобути народну любов? Наші вибори будуть залишатися, мабуть, одними з найдорожчими в регіоні. Парламентські амбіції мали 22 партії та майже 6 тисяч кандидатів. Кожен мажоритарник заплатив по 42 тисячі гривень за стави. І це був лише початок. Спортсмен Жан Беленюк цьогоріч надумав і собі податися в політики. Ну, звісно, я думаю, що не буде так комфортно, як це відбувається на тренуваннях. Воювати на політичному полі Жан вирішив не сам. Пішов під зеленим прапором «Слуги народу». Тому своїх грошей не витрачав, тим паче йшов за списком. Саме ця політсила витратила на виборчу кампанію 97 мільйонів гривень. На першому місці у рейтингу фінансової передвиборчої щедрості – радикальна партія Ляшка. За нею – «Голос». А ось «Соціальна справедливість» і партія «Зелених» офіційно взагалі не витратили ні копійки. А от разом усі партії виклали за ці 2 місяці перегонів 600 мільйонів гривень. І це лише білий бюджет. Ми фактично стали свідками, коли багато партій, фактично новостворених, гарячково формували свої списки. Можемо припустити, що так само гарячково вони формували свої фонди і свої стратегії на виборчу кампанію. Більше, ніж офіційна частина витрат, оці темні витрати. Найсолідніша стаття витрат – реклама на телебаченні, радіо та в газетах. На все це політики витратили 447 мільйонів гривень. Білборди та сітілайти – ще 25 мільйонів. І ноу-хау цих виборів – так звана поп-гречка. Головна технологія, яка зараз використовується, це шоу і концертні технології. В 3/4 виборчих округів масово використовуються технології концертів, спортивних змагань, гумористичних шоу, фольклорних шоу, там шоу аніматорів і так далі. Політичне майбутнє голосом прокладав собі Святослав Вакарчук. Олег Вінник виводив куплети за аграріїв безкоштовно. Щоправда, в комітеті виборців переконані, поп-гречка теж влетіла партіям у копійку. Професійний концерт, лише сценічне обладнання, світло і звук, вартість стартує від 500 000 гривень. Та партії такі концерти називали по-різному, часто хитрували, не вважали їх агітацією, а тому й забували про них у фінансових звітах. Для багатьох міст, наприклад, містечок і сіл – це єдиний спосіб побачити цих зірок.
Насправді дуже дискутивним є, чи це прийнятний спосіб агітації і чи він ефективний, що дуже важливо. От, однак політики цим послуговуються. Та справді недешево майбутній мандат коштував мажоритарникам. Два місяці чимало з них невтомно засипали солодощами дитсадки та школи, відкривали майданчики та роздавали добреники пенсіонерам. А на Тернопільщині кандидат навіть на святе замахнувся. Відкрив 10-метрову статую Ісуса. У мене складається враження, що ще кілька років і в Україні не буде жодного села без сучасного спортивного майданчика чи дитячого майданчика, тому що це масова технологія. Інша масова технологія – реклама в інтернеті. І на це грошей не шкодували. У всіх партій та кандидатів розкручені сторінки в соцмережах. От тільки і звіти про ці витрати віртуальні. Мажоритарники з сільських регіонів вкладають у Фейсбуки десятки тисяч доларів, якщо ми говоримо не тільки за виборчу кампанію, а за довший проміжок часу. На соціальній мережі, згідно з даними Фейсбуку, із початку червня було витрачено близько $1.5 мільйона. Крім того, із сірої каси платили майбутні парламентарії, політтехнологам, агітаторам та членам комісій. У нас в тіні залишається колосальний сектор економіки, виборчої, саме людські ресурси, тому що дані щодо них офіційно не будуть ніде опубліковані чи включені до звіту з виборчого фонду, тому що платити цим людям прямо заборонено законом. Загалом тіньовий виборчий бюджет щонайменше вдвічі перевищує офіційний. До речі, саме з нього оплачують навіть порушення. Приміром, фінансують підкуп. Підкуп виборців нікуди не зник. Тобто змінюються механізми підкупу. Використовується технологія агітаторів. Коли в мажоритарному окрузі політик наймає на роботу 300, 500, кілька тисяч людей, впродовж 2 місяців виплачує їм заробітну плату за те, що ці люди фактично нічого не роблять. Але просить лише одне – в день виборів привезти з собою на дільницю лише плюс 2 осіб. Та найцікавіше інше – політикам частково компенсують ці витрати на виборчі амбіції з державної казни. В Україні партії отримують гроші на статутну діяльність. За кожен голос, отриманий на загальнодержавному окрузі, політсила отримує 2% від мінімальної зарплатні – приблизно 80 гривень. І хоча не всі партії подолають 5-відсотковий бар'єр, але політсила, яка набере хоча б 2%, отримує державне фінансування. У нас зараз боротьба ведеться на парламентських виборах, очевидно, і за бюджетні кошти. Тому що це перший рік виборів, після якого партії, які наберуть 2% прохідного бар'єру, почнуть отримувати державне фінансування. А це вже наші з вами кошти, як платників податків. А ще за гроші платників податків держава компенсує офіційні передвиборчі витрати партіям-переможцям. Андрій Хоменко, Наталія Шумакова, Геннадій Анікенко, Володимир Дєдов. Подробиці виборів. Телеканал «Інтер». Продовжуємо обговорення голосування на перевиборах Верховної Ради. Тепер наш гість Юрій Бойко, співголова партії «Опозиційна платформа за життя». Юрій Анатолійович, я вас вітаю. Дякую, що завітали. Ну, як ви оцінюєте голосування? Наскільки вибір людей вважаєте відображений сьогодні коректно? Но прежде всего, я хочу сказать, что я очень доволен, что выборы состоялись. Потому что каждый день пребывания того парламента при должности, как говорится, он приносил массу проблем и трагедий в стране. И то, что парламент сменен, это уже хорошо. И выборы – это шаг вперед, это эволюция. Это не какое-то потрясение, революция, переворот. Это на самом деле самое главное, что выборы состоялись. Теперь задача – защитить результаты, потому что очень грязная кампания, и мы видим очень много попыток фальсифицировать результаты, в основном со стороны мажоритарных кандидатов. И поэтому я хочу призвать всех наших активистов, всех сторонников, чтобы не расслаблялись, продолжили работу так, как мы ее будем продолжать сейчас, и удерживали, защищали результат. И одновременно хочу поблагодарить всех граждан, что пришли на избирательные участки и отдали свои голоса, и выборы состоялись. Это великий день. И считаю, что он войдет в историю, потому что сегодня страна выбрала мир, а не войну. Страна выбрала развитие, и это, безусловно, хорошо. Ну, захист результатів – це короткострокові завдання. Так, давайте про довгострокові завдання поговоримо. Вибори відбулися, голоси порахують. Що далі? Коли може запрацювати Верховна Рада? Як довго і як... Наскільки довго, наскільки буде болезненним, хочу спитати, питання формування нового уряду, відповідно, нової коаліції? Ну, во-первых, Верховний Совет должен собраться як можна швидше.
Потому что ситуация в стране требует немедленных принятия немедленных решений. И люди все вот, они ждут с надеждой, что будет быстрое решение, которое дадут возможность остановить войну, облегчить их жизнь, увеличить социальные выплаты. То есть люди надеются на то, что новый парламент, новая власть, она решит их вопросы, и мы не имеем права разочаровывать их, мы должны как можно быстрее этим заняться. Ну, звісно, ще потрібно подивитися на результати по мажоритарці, але от перші дані екзитполів говорять про те, що монокоаліції все ж таки, скоріше за все, не буде. Чи готові ви, як номер другий, як лідери перегонів, говорити з переможцями, з партією «Слуга народу» про формування більшості? Тут треба розуміти кілька речей. Перше, для нас принципіально виконати те, що нам наказали избиратели. Тобто, от, приведення країни к миру, завершення війни, убрать эти драконовские тарифы, поддержать тех, кого должны поддержать государство, увеличить пенсии. Вот это для нас принципиально. Должности для нас не так принципиальны, и все, кто будет разделять вот такой подход, все наши партнеры. Поэтому, знаете, у меня перед глазами всегда стоят наши митинги вот эти два месяца, особенно в прифронтовых городах, когда ты говоришь людям, что мы принесем мир. И когда заканчивается митинг, они подходят и просят, не обманите нас, принесите мир, выполните то, что вы обещали. Вот это свято. А портфели, какие-то союзы, коалиции, это уже инструменты. Ну и для нас самое главное принципы, с которыми мы шли на выборы. Ну, вот это мы будем реализовывать. Народ зараз дуже сильно чекає вирішення тих проблем, тих питань, які, в принципі, не в зоні впливу ні Верховної Ради, ні Президента. Ну, зокрема, тарифи. Як ви вважаєте, що з ними можна зробити? Верховна Рада зможе вплинути? У нас ще парламентська президентська республіка. І парламент в країні головний. І від парламенту залежить, які закони для того, щоб були знижені тарифи, в тому числі назначення членів правительства, які це будуть обезпечувати. І у нас вже є рішення. Ми ведь в августі підпишемо новий контракт по поставкам газу. Для нас не нужно здесь представители власти. Будет прямой контракт между Российской Федерацией и потребителями в Украине. И это уже будет легче всем людям. Для этого нам не нужно быть присутствием власти. А вот по контракту на транзит, да, здесь нужно, чтобы власть, представители участвовали. И мы готовы тут помогать, потому что это критически важно для нашей страны. Это очень важно, очень значимо. Поэтому вот все вопросы, которые будут разделяться, і відповідають нашим обіцянням, ми будемо виконувати. Пане Юрію, а якщо станеться так, що новий парламент не виконує всі оті питання, які і ви щойно озвучили, які озвучують люди, так, і які лунають найчастіше, набирають перші місця у соцопитуваннях, те, що турбує суспільство, чим це все може закінчитися? Це будуть внеочередні вибори, тому що парламентарі, які сьогодні прийдуть, вони повинні подивитися назад, чим закінчив предыдущий парламент. Всеобщей ненавистью к нему людей, уровень поддержки там 3-5%, абсолютно отрешенная от нужд людей жизнью. И, безусловно, новый состав парламента должен сделать выводы. Я, во всяком случае, на это очень сильно надеюсь. Я надеюсь, что это будет. А если нет, тогда он будет сменен. Зрозуміло. Но это тоже нормальный эволюционный путь. Ну, дай Бог, щоб це було ще й мирним шляхом. Зміна влади завжди гарна, лише мирним шляхом. Тільки перевибори. Да. Так. Юрій Бойко, співголова партії «Опозиційна Спасибо. Платформа за життя», відповідав на моє питання. Дякую вам за це. Ми знову з вами повертаємось до штабів учасників перегонів. У поліцилі Святослава Вакарчука працює наша Галина Якушко. Вона зараз знову з нами на зв'язку. Галино, знову вітаю. Що кажуть у Вакарчука про майбутнє партії в політиці? На що, власне, розраховують з огляду на перші дані екзитполів? Ще раз вітаю Олексію. У штабі «Голосу» десь півгодини тому закінчився виступ Святослава Вакарчука. Результат екзитполів тут зустріли гучними оплесками. Я нагадаю, за їхніми даними у «Голоса» більше 6%. Сам лідер партії вийшов на сцену та подякував своїй команді та виборцям, які за нього голосували. З ким голосовці вступатимуть у коаліцію та кого висуватимуть на прем'єрське крісло, поки точної відповіді не дають, лише зазначають. Об'єднання із ними можливе при виконанні 4 умов. Це вступ в НАТО та ЄС, деолігархізація та дотримання верховенства права, що включає судову реформу. Для нас ключовими та основоположними є рух України до Європи, до європейських та євроатлантичних структур,
Для нас основоположним є правило «закон один для всіх». Для нас основоположним є невідворотність покарання за порушення закону будь-ким. Для нас є абсолютно важливим і принциповим створення вільних умов в економіці, створення таких умов, коли перестануть існувати олігархи. Говорив Вакарчук не лише про політичне майбутнє, а й музичне. Пообіцяв своїм фанам, що океан Ельзи голосу не втратить та існуватиме й далі, бо закон дозволяє депутату займатися творчістю. Навіть запевняє, тепер співатиме гімн у парламенті. Та чи довго – невідомо. Бо ж минулого разу в депутатському кріслі Святослав Вакарчук витримав лише рік. Щодо атмосфери в штабі, до успіху тут явно готувалися, дістали келихи для шампанського ще за 3 години до результатів. А зараз запрошують усіх на діджей-сет «Океанівця». Кажуть, буде весело. Олексію? Зрозуміло. Дякую, колего. Галина Якушко розповіла нам про настрої в штабі партії Вакарчука. А наша наступна локація – штаб партії Петра Порошенка, «Європейська солідарність». Там працює Лариса Зубенко. Ларисо, що там в «Європейській солідарності»? Що нового відбулося з моменту останньої нашої з тобою розмови? Ще раз усім доброго вечора. Щойно Петро Порошенко таки піднявся на сцену штабу Європейської солідарності. Найперше він подякував своїй команді та наголосив на головних постулатах програми партії. Це вступ України до ЄС та підтримка української армії. Нам з вами спільно забезпечувати незворотність курсу України в Європейський Союз, незворотність курсу в НАТО. Наші рішучі дії по звільненню Донбасу і наші рішучі дії по звільненню Криму. Говорив також Петро Порошенко і про майбутню можливу коаліцію. Заявив, якщо попередні дані екзитполів такі правдиві, Європейська солідарність готова об'єднатися із партією Святослава Вакарчука «Голос». Після цього на сцену вийшли всі інші представники Європейської солідарності. Петро Порошенко вкотре представив першу десятку. Скоріше за все, всі ці обличчя ми зовсім скоро побачимо із вами у кулуарах Верховної Ради. На цю годину в мене все. Студія, Олексію, тобі слово. Дякую за роботу, колего. Це була Лариса Зубенко зі штабу партії Петра Порошенка «Європейська солідарність». Ми ж продовжуємо з вами аналізувати підсумки голосування з нашими гостями. Тепер з Олександрою Решмеділовою та Валентином Гладких, політичними експертами. Дякую вам, друзі, що завітали. Я знаю, що ви всі дні просто на розхват. Тому мені дуже приємно, що ви знайшли час поспілкуватися зі мною у цій студії. Ну що, як вам чистота виборів? Чи вважаєте ви, що вибір народу буде відображений чесно у результатах цього голосування? Хто хоче почати? Я думаю, що до чесності питань, в принципі, багато ще зараз не буде, тому що загалом все проходить більш-менш спокійно. А ось з явкою, саме з показниками явки, під час підрахунку протягом дня були питання, чи буде вона достатньо високою. І ми бачимо, що, скоріш за все, це приблизно буде десь до 50% явка. 46, 47, 50. Ось такою вона буде. Чи відображається настрої в суспільстві? Ну, судячи з того, що, в принципі, поки розклад досить збігається з останніми соціологіями, то, в принципі, ми бачимо, що особливо ландшафт політичний навряд чи зміниться. Валентина, що буде з проблемними округами, як ви вважаєте? Зараз є, ну, не тривожні, але, ну, такі новини йдуть з мажоритарки, з округів, да, на які варто звернути увагу. Наприклад, там десь були тітушки, я собі виписав, замінування дільниць, інші порушення. Чи можуть бути в нас варіанти переголосувань на окремих округах? Сподіваюся, що ні. А якщо це потрібно буде для створення коаліції, добрати? Сподіваюся, що ні, все одно. Ну, тому що ця практика буде хибною. Ну, всі ці, особливо, якщо це буде необхідно для формування коаліції. Тобто тоді це взагалі буде дуже невдалий сценарій, який буде викликати, я думаю, і запитання і всередині суспільства, і ззовні, з боку наших західних партнерів. А що стосується вашого запитання про чесні чи нечесні вибори, то питання посформуляв би інакше. Законні чи незаконні? Тобто наскільки порушувався закон чи ні? Конституційний суд визнав, що законні. Це ви самі указ закони. Я маю на увазі протікання процесу. Чи були порушення в процесі,
роботи з виборцями і в день голосування. І другий момент, чи ці порушення, які мали місце, чи вони вплинули на суттєве викривлення волевиявлення громадян? Ви задали питання, ви на нього і відповідаєте. Думаю, що ні. Я тут погоджуюся з пані Олександрою, що з огляду на те, що показують нам екзит-пули, і вони значною мірою співпадають з соціологією, ну то да, воно все-таки релевантно тим настроєм, які мають місце сьогодні у суспільстві. Інша справа, що тут дуже часто говорять, що нібито низька явка, це там ну щось погано. Слухайте, явка вибір на користь того, щоб завжди не робити... була нижче за президентські так, вибори. І зрештою, вибір на користь, щоб не робити свій вибір, це також є різновидом вибору. Ну, тобто, якщо люди так, це така дуля в кишені. Так. Тобто це також є варіанти, це ескапізм, я не знаю, абсентізм. Тому це, але в принципі, якщо тримати дулю нормально в кишені, можна дулю і отримати. Ну, це потім, так само потім, треба розуміти. Потім немає ніхто права, хтось цю дулю тримає, щось вимагати від цієї держави. Пані Олександро, коли почне роботу Верховна Рада? Ваш прогноз. Будуть затягувати через перемовини за коаліцією? Чи все ж таки судячи з заяви президентських і «Слуги народу», вони начебто хочуть якнайшвидше вже домовлятися. Питання єдине, що з ким, які вони будуть ставити там вимоги. Але загалом, чи запрацює Рада, наприклад, до Дня Незалежності, як було анонсовано, не знаю, питання. Це залежить від того, як швидко буде підраховано все ж таки голоси. Не буде в нас якихось, знаєте, таких точок, які будуть полихати, від яких не можна буде проконтролювати і підрахувати голоси, тому що такі округи проблемні можливі, ми їх не виключаємо, тому що є округи, їх називають така персональна віндіта, знаєте, там можуть точитися свої власні війни. Подивимося, як швидко нам нададуть результати остаточні, щоб не було, що в нас там 2% висять тижнями, знаєте, і від того буде залежати загальна конфігурація. Сьогодні взагалі слідкували за тим, що відбувається на округах, в регіонах. Ми продовжимо з вами розмову. Зараз перервемося на сюжет. Ну, сьогодні з самого ранку десятки повідомлень просто були про порушення. Незаконна агітація, відкриття дільниці з запізненням, підкупи, навіть каруселі сьогодні були. Ну, а ще курйози, куди ж без них. Приміром, металева каструля замість сейфу. Хроніку дня виборів зібрав мій колега Руслан Смищук. 8 ранку в Україні розпочинаються вибори. В країні відкрито майже 30 тисяч дільниць. Щоправда, відкривається пунктуально не всі. 27 дільничних виборчих комісій відкрилися з порушенням терміну щодо 8 години ранку. Причини різні. Десь не змогли знайти ключів, десь не змогли підготувати бюлетені. Та все ж ці порушення були незначними. А от за порядком стежили 132 тисячі силовиків. Уперше в їхньому резерві навіть авіація була. Донецька область – один із чемпіонів порушень. Тут і бюлетені намагалися вкинути. А що ви робите? І голоси порахувати завчасно спробували. На одній із комісій ще до завершення голосування голова частково заповнила та підписала протокол. А в прифронтовій зоні взагалі намагалися зірвати виборчий процес. Мова йде про місто Терець Донецької області, де відбулося повідомлення про замінування усіх 14 виборчих дільниць в цьому місті. На Дніпропетровщині члени дільниці зіпсували більше 2000 бюлетенів, бо напередодні викреслили звідти не того депутата. Замість вибувшого кандидата Кравченко було відмічено кандидата Кирпенко у зв'язку з схожістю прізвищ. Та вже вранці їм привезли нові бюлетені. Дільниця відкрилася із півторагодинним запізненням. Серед інших порушень – гастрономічна агітація і підкуп. На червоному камні відбувається підкуп виборців саме картоплею. Якщо підтвердиться, то внесемо в ЄРДР. Також була інформація, що проводиться на Тополі підкуп виборців пиріжками і печенням. Незначні порушення фіксують майже на кожній дільниці у Черкасах. Переважно йдеться про неприбрану агітацію, відсутність на дільницях плакатів та неточності у списках виборців. Мені на роботу на 9 ранку змінив місце голосування. Мені кажуть, що мене немає в списку. А я сходив в реєстрацію виборців і змінив місце голосування. Ну, час виясниться, я думаю, проголосую. Проголосувати дуже принципово. А ось на спецдільниці в черкаському СІЗО та в колонії спостерігачі зафіксували значне порушення. Там людей частково позбавили виборчого права. Видали лише по одному бюлетеню зі списками партій. Коли почали ми з'ясовувати правову підставу невидачі
бюлетнів. Голова спецдільниці 711 послався на те, що він отримав усну вказівку. Мусять тепер люди йти по другому колу. На численних дільницях Прикарпаття бракувало скриньок для голосування. Подекуди їх було менше вдвічі. Трапляється і незаконна агітація, навіть із сучасними технологіями. Я хотіла під'єднатися до Wi-Fi мережі, і точка доступу мережі називалася «Голосуй за» і ім'я кандидата, який балотується по 84-му виборчому округу. Ми не знали, як на це реагувати. Це було перший раз, можна сказати, таке зареєстровано. Також на одній із дільниць Івано-Франківська п'яна жінка привселюдно порвала бюлетеня в селищі Брошнів-Осада. Члени комісії забули поставити печатки на всіх бюлетенях. Вони це помітили. Після того, як проголосували вже десь близько 60 виборців, вони опломбували скриньку, яку вкидали ці бюлетені. Ну, приблизно всі бюлетені пішли туди. І призупинили на 15 хвилин голосування. В коментарях вони сказали, що це відбулася помилка. На Одещині спостерігачі мережі «Опора» зафіксували видачу бюлетенів без пред'явлення паспорта. Це сталося в селі Дивізія. І члени тамтешньої комісії сказали, що у селі і так всі один одного знають. А на Кіровоградщині в одному із сіл, не маючи сейфа, використали металеву кастрюлю. Та загалом, незважаючи на ці курйози та незначні порушення, вибори видалися відносно спокійними. Єдине, порівняно із президентськими виборами, на парламентські люди йшли неохоче. Явка була геть невисока. І найактивнішими традиційно були пенсіонери. Ну, так приблизно прогнозували, що пройде десь 40%. Ну, напевно, так десь і буде. Прийшли люди пенсійного віку, люди дорослі мого віку, молоді не менше. Руслан Смещук, Станіслав Кухарчук, Жанна Дучак, Андрій Анастасов, Олена Мендалюк, Ольга Паламарюк. Телеканал «Інтер». Подробиці виборів. Зараз дізнаємо, що відбувається у штабі «Слуги народу». Там працює наша Олена Зоріна. Вона з нами на зв'язку. Олено, що в партії Володимира Зеленського? Вже кажуть, хто очолить уряд, наприклад, і яких перших рішень від них очікувати? Прошу. Олексій, ну, власне, ось ці питання ми зараз маємо змогу задати голові партії «Слуга народу», поруч зі мною Дмитро Разумков. І, власне, Дмитре, всі лідери партії переможців зараз обговорюють і кажуть про те, з ким вони готові об'єднатися. Ну, от, зважаючи на ті результати, попередні результати екзит-полів, які ми вже знаємо, з ким готова об'єднатися «Слуга народу»? Смотрите, пока еще рано говорить о результатах выборов, потому что, к сожалению, ни вы, ни я еще их не знаем. Мы с вами имеем экзит-полы, результаты экзит-полов по партийным спискам. И да, мне кажется, мы показали очень неплохой результат, лучший за всю историю государства. 44,4%, по-моему, не набирал никто. Посмотрим, правда, каким будет еще окончательный результат, может быть, больше. Но, к сожалению, сегодня ответить пока на то, сколько... народных депутатов от политической партии «Слуга народа» пройдет по мажоритарным округам, ни вы, ни я не сможете. У нас есть по некоторым городам, по некоторым округам информация, но в целом картинки пока еще нет. Например, по городу Киеву, по предварительным подсчетам у нас 13 из 13. Мне кажется, что это тоже неплохой результат, который вызывает явно зависть у наших оппонентов. Но говорить о том, какой может быть коалиция, еще рано. То, с кем мы готовы были бы работать, я думаю, что было озвучено раньше, те базовые принципы и ценности, которые исповедуем мы бы хотели видеть и в наших политических партнерах. Но давайте подождем. Я думаю, что ответ мы будем иметь через несколько дней. Дмитре, а про відкритий завісу кадрових розкладів, от, власне, хто може стати майбутнім прем'єром, які кандидатури, принаймні, обговорюються, бо нове обличчя – це доволі таке розпливчате поняття. І, власне, ще от такі чутки обговорюють, що вам пророкують крісло спікера, наскільки вони мають підґрунтя. Ну, смотрите, я думаю, що у нас в команді є достатнє кількість людей, які могли би претендувати і на місце спікера, и на место вице-спикера, и на глав комитетов, и на премьер-министра, и на руководителей министерств и центральных органов власти. А справедливости ради, я уверен, что по два, по три, а иногда и больше людей могут быть достойными руководителями этих направлений. Но, опять же, мы об этом говорили раньше и повторяем сегодня,
ключевым не является персоналия, которая будет занимать то или иное кресло или место, а ключевым является вопрос эффективности человека на той или иной должности. И именно исходя из этого мы будем предлагать и в парламенте распределять позиции, и потом в кабинете министров премьер-министра Украины. Все ж таки, які кандидатури на крісло прем'єра обговорюють? Я думаю, що зараз це буде некоректно, тому що для цього потрібно мати коаліцію, моно або сформовану з кимось, і потім вже видвигати тих чи інших кандидатів на пост прем'єр-міністра України. А він вже, в свою чергу, буде пропонувати Кабміну формувати правительство. Тому я думаю, що чуть-чуть прийдеться подождати. Дякую дуже. Спасибо. Олексій, власне, це була думка голови партії «Слуга народу» Дмитра Разумкова. Дякую, колего, і тобі за роботу, і пану Разумкову. Це була Олена Зоріна зі штабу «Слуги народу». Ну, а ми продовжуємо розмову з нашими гостями. Нагадаю, зі мною спілкуються Олександра Решмаділова та Валентин Гладких, політичні експерти. Пане Валентине, ну, от ми сьогодні здебільшого говоримо про лідерів, які коаліції там можливі, да, там переговори, включаємо зі штабу лідерів. Давайте трохи поговоримо про аутсайдерів. Ну, це ж теж цікаво, якою буде їхня доля? Партія Гриценка, Ляшка, Гройсмана, Самопоміч, опозиційний блок. Ваш прогноз, вони залишаються надовго за бортом великої політики, чи ще зможуть повернутися? У кожного буде своя доля, і я думаю, що їх можна розділити тут на кілька різних груп. Перше, це ті, хто подолав 2% і отримує державне фінансування. І за рахунок цього державного фінансування вони дійсно можуть трохи продовжити своє існування в часі і просторі, принаймні дотягнути до наступних там планових чи непланових місцевих виборів. А там Бог його знає, як складеться доля цього парламенту. Тобто вони збережуть. Але серед них точно будуть ті партії, які не збережуться і можуть припинити своє існування. Тобто вони як створилися перед виборами, так і розваляться. От я впевнений, що якщо Голос не потрапить в парламент, то він розвалиться, його просто не буде. Він навіть не розвалиться, він просто розчиниться, да, то в ніщо перетвориться. Якщо ми говорити про Ляшка, ну, гіпотетично може зберегтися до місцевих виборів. Чому? Тому що є місцеві структури, є депутати в цих, яких називають в ОТГ. Якщо ми говоримо про об'єднаних націоналістів, ну, я не знаю, чи об'єднання збережеться, але те, що збережеться свобода, ну, я не сумніваюся, бо вони вже пережили два цикла, ну, можна кажучи, позапарламентські. Поза парламентом, так, а що стосується Гриценка, ну, я думаю, що в силу просто навіть біології, да, все-таки, не хочу видатися ейджистом, да, але вік такий, що думаю, що зійде з політичної арени ця політична сила. Рух нових сил Михайла Саакашвілі, да, це інша група. Угу. Тобто, ну, це зрозуміло, в нікуди піде. А в чому причини програшу от на сьогоднішній день цих політичних сил? Відсутність розуміння запитів суспільства. Це один момент. І відсутність реальних якихось досягнень за той момент, які вони провели в стінах Верховної Ради України. Це передусім стосується Самопомочі, яка величезне довіру, кредит довіри отримала на минулих виборах і перетворилася невідомо на що. Те саме можна сказати і про Ляшка. Ну, людина реально думала, що вона може робити що завгодно, тобто міняти позиції на диаметрально протилежні, потім це пояснювати своїм виборцям, і вони на це безпеки не реагували. Бачите, Україна все ж таки не Росія, як казав Кучма. Так, да, писав, Україна не Росія. У нас образ такого Жириновського, він не витривалий. І ще й один нюанс. У нього з'явився просто значно більш потужний конкурент. Тобто він, знаєте, як аматорський якийсь фольклорний колектив. І там і не один на цій сцені, і, один, принципі, і вони його вже реально просто в цій ніші прибілі. Вакарчук, це сьогодні перемога чи програш все ж таки? Ну, мені здається, поки рано взагалі говорити про те, проходить партія «Голос» чи не проходить, дала й вона 5-відсотковий бар'єр чи не дала. Тому що ці пробіжні позиції, які нам демонстрували останні соціологи і вже екзит-поли, вони говорять про те, що 100% стверджувати, що це перемога, ми не можемо. Я повністю погоджуюсь з Валентином, що якщо це поразка і не потрапляння, так, це фінансування, але це вкрай хитка конструкція, яка, скажімо, не зацементована. Там немає сталої, відфільтрованої взаємодії, елементарно корпоративного духу. Надалі це відсутність, скажімо, структури на місцях, тобто це партійної побудови немає. Я не знаю, наскільки там міцна структура взагалі, ну, умовно, якщо дивитись вглиб, чи зможуть вони зайти, наприклад, в місцеві органи влади. Але подивимося, якщо це умовна перемога, то тоді, можливо, це якесь доєднання до, бо говорять, що, можливо, це
це буде якась одна з коаліційних сил, але все буде залежати, чи потрібні вони взагалі «Слузі народу». Пане Валентино, ну от минулого року, вже ще рік тому, Вакарчук був одним із лідерів, так, ймовірних, так, претендентів на президентське крісло. І з огляду на ті цифри і той рівень довіри, можна сьогодні говорити, що й набрали мало. Чому? Так, я пам'ятаю, як я минулого року на Новий рік був на одному з каналів, ви там говорили номінації. Хто є відкриттям сезону, хто є закриттям сезону. Так я тоді сказав, що відкриттям сезону є Зеленський, а закриттям сезону є Вакарчук. Вакарчук просто втратив нагоду. Ну, тобто у нього були всі прекрасні стартові можливості, але, мабуть, десь комусь було невигідно, щоб він йшов. Бо якщо він пішов, він би тоді міг би абсолютно перекрити карту президентських виборів. Ми Петра Олексійовича Порошенка могли б не побачити в другому турі взагалі. Тому його десь пригальмували. А пригальмували, ну все. Тобто на цьому полі з'явився значно більш потужніший гравець, крім Зеленського, який там домінує, з'явилися також і інші. І все. Тобто всі конкурентні переваги Вакарчука, як нового, альтернативного, молодого лідера, вони просто зійшли на нівець, і зараз він просто не має застрігнути в останній вагон. Так, «Слугою народу» і паном Зеленським. Так. Добре, одне питання вам фінальне, одне питання на двох. Як ви вважаєте, наскільки більш ефективною буде цей склад парламенту? І скільки проіснує цей склад парламенту? Тому що лунає багато думок про те, що він буде таким собі перехідним, пропрацює 1,5-2 роки, і знову нас чекають перевибори. Все залежить від конструкції, наскільки вони зможуть створити уряд стабільний, який презентує свою програму. Якщо за цю програму проголосують, це імунітет на рік. Це залежить від того, на яких принципах буде вибудовуватись підготовка програмних положень. Чи є там базові моменти, чи є напрацювання. Тому що ми бачимо, що поки у конкурентів, які не так багато показали, як «Слуга народу», позиції по підготовці були кращі. Тобто вони приходили вже з конспектом дій. З чим прийде «Слуга народу», з ким він буде або не буде об'єднуватись, покажуть перший підрахунок. Друге – конфігурація. Тому що конфігурації бувають так само нестабільними. Пане Валентине, скільки ви дасте цьому парламенту? Залежить від того, наскільки вони спроможуться ефективно вирішувати ті проблеми, які сьогодні є в українському суспільстві, і адекватно відповідати на виклики. А для цього їм треба зрозуміти, що Верховна Рада України представляє весь народ України. І відповідно ті політичні сили, які, ну, умовно кажучи, здобули менше голосів, але потрапили до парламенту, особливо якщо це ми говоримо там про опозиційну платформу «За життя», то я думаю, що їхня позиція все-таки заслуговує на те, щоб бути врахована, щоб вони не повторили ту саму історію з минулим парламентом, коли жодного комітету, коли жодні законодавчі ініціативи не ставляться на голосування, тупо ігнорують. Ще буде битва за опозицію, хто себе оголосить першою опозицією. Вони поборються, але проти чогось, от як в Британії, є уряд і коаліція її величності, і є опозиція її величності. От мені, якщо вони зможуть знайти якісь точки дотику, де тут ми погляди поділяємо і готові співпрацювати з усіма, тут погляди розходяться, ми не готові. Я точно не скажу, дуже багато інтерв'ю я передивився за останні дні. Здається, Разумков сьогодні говорив про те, що вони думають про те, що опозиція має бути гідно представлена і в комітетах, і, ну, і це розумно, раціонально. Надати можливість так контролюючих функцій, а не тільки можливості перепалок точно на, не сказали, хтось із, на телеекранах. Тому що Зеленої опозиція команди в демократичних країнах має контролювати бюджетний комітет, комітет зі свободи слова і решту моментів. Якщо так буде, то подивимося, це хоч але якісь важелі контролю. Тоді просто треба усвідомлювати, що відповідальність лежить не лише на «Слузі народу». Відповідальність також лежить і на опозиції. Наскільки опозиція буде готова до конструктивної роботи, до якихось поступок. Ну, тобто, і що є метою цих поступок? Зрозуміло. Це дуже важливо, тому що я впевнений, що там, наприклад, деякі будуть тупо валити, аби чим гірше, тим краще. Ну, це погано. І на цьому нарощувати собі рейтинг. Так. Це зрозуміло. Коли валиться влада, то опозиція завжди нарощує собі електоральний жирок. Я дякую вам за цю розмову. Олександра Решмаділова та Валентин Гладких, політичні експерти, відповідали на мої питання. Ми продовжуємо відстежувати порушення сьогоднішнього дня. Гаряче було сьогодні, наприклад, в Одеській області. Це вже традиційно проблемний передвиборчий регіон. А от чому, зараз побачите. 138-й округ на Одещині. Тут найбільш значні порушення зафіксовані у містечку Ананів. Члени однієї з виборчих комісій помітили, як дві жінки одразу після голосування за допомогою смартфонів фотографували бюлетні. А це заборонено законом. Бюлетень жінка сфотографувала в кабінці. Поліція задокументувала ці факти і склала протоколи про адміністративне правопорушення. Жінкам загрожує штраф понад 800 гривень. А вже на іншій дільниці в Ананіві ще скандальніша ситуація. В однієї з членів виборчкому сумки випадково
випав аркуш паперу, на якому спостерігачі розгладіли чорну бухгалтерію підкупу виборців. У члена комісії однієї з партій були обнаружені списки людей з представленими сумами і відмітками, прийшли ли вони голосувати, чи не прийшли. І в даному випадку поліція спрацювала оперативно. Одразу ж почала перевірку обставин можливого злочину. Жінці загрожує до 3 років ув'язнення. Туди виїхала слідча оперативна група, яка зафіксувала даний факт. На даний час нами вирішується питання про внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 160 Кримінального кодексу України, це підкуп виборців. Крім того, кажуть спостерігачі, вони фіксували випадки, коли виборців цілими групами підвозили мікроавтобусами до дільниць. Це, мовляв, теж добре налагоджена схема підкупу, так звані каруселі. Особливо по небольшим населеним пунктам були розвезені денежні средства. Тим, хто согласився взяти ці средства, було сказано, що за ними приїдуть. Їх заберуть і привезуть на избирательный участок. Надо придумать что-то, чтобы люди не видели в этом источник заработка. Да? К сожалению, люди настолько обеднели, что уже даже не боятся уголовного наказания. И поверьте мне, когда это делают учителя или работники школы, ну это просто позор, да? Когда они таким занимаются. Такие факты есть. Водночас штаби кандидатів констатують, саме такі злочини складно задокументувати. Надто багато людей задіяно у схемах. А у поліції говорять, до них справді надходили повідомлення про підвезення виборців до дільниць. Але ця інформація не підтвердилась. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці виборів, телеканал «Інтер». В ефірі спеціальний проект «Подробиці виборів 2019». Ми повертаємось до прямого ефіру. І зараз найцікавіше. Останні дані національного екзит-полу станом на 20-ту годину. Час закриття дільниць. Чи змінився розклад сил? Все знає Олексій Пшемиський. Він на зв'язку зі студією. Олексію, передаю тобі слово. Вітаю знову, Олексію. Ну, так, знаю, але скажу буквально за хвилину. Як ви бачите, вже зібралися на прес-конференцію організатори національного екзит-полу на позачергових виборах до парламенту 2019. Ну, і, власне, з поваги до найкращих в Україні соціологів ми зможемо озвучити вже остаточні цифри. Щойно розпочнеться прес-конференція. Кілька слів нагадаю, власне, про те, що таке національний екзит-пол. Його проводять вже в 17-й в Україні. Власне, саме він зазвичай користується найбільшою довірою як серед українських, так і міжнародних експертів. Додам, що похибка цього екзит-полу, от саме сьогоднішнього опитання, складатиме не більше 2,5%. Тобто, власне, лише на такий відсоток можуть результати екзит-полу відрізнятися від офіційних даних ЦВК. Додам, що сьогодні було опитано понад 11 тисяч респондентів по всій території України. Це понад 300 виборчих округів, однак ці цифри не враховують те, як проголосували українці за кордоном, а також у в'язницях, лікарнях та військових частинах. Можу додати, що на прес-конференції, яка була тут о 8 годині, соціологи заявили про те, що вибори, за їх спостереженнями, пройшли без суттєвих порушень, а також пролунала така фраза, що вони пройшли надзвичайно вільно та демократично. І, власне, розпочалася прес-конференція, і ось які остаточні дані національного екзит-полу 2019. Незмінний лідер цього голосування – це партія «Слуга народу» 44,2, опозиційна платформа «За життя» 11,4, Європейська солідарність 8,8, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 7,4, Голос 6,5, Сили честь 4,3, Опозиційний блок 3,3, партія Ширія 3,1, радикальна партія Олега Ляшка 2,8 і замикає десятку лідерів українська стратегія Гройсмана 2,2%. Але, як ми бачимо з тих даних, лише перші 5 партій з цього списку долають прохідний бар'єр у 5%, і тобто лише вони потрапляють до Верховної Ради. Отже, власне, такі дані остаточні національного екзит-полу 2019. Ну, знову ж таки, наголошую, що це результати неофіційні, ну а офіційні цифри ми чекатимемо від Центру виборчкому. Олексію. Дякую, колего, за роботу, за найсвіжішу інформацію. Це був Олексій Пшемиський з прес-конференції соціологів щодо останніх даних національного екзит-полу станом на 20-ту годину.
У нас же з вами новий гість Альона Шкрум, народний депутат від Батьківщини. Пані Альона, я вас вітаю. Доброго дякую, вечора. Що прийшли. Як вам вибори? Чи готові ви були до таких результатів? Я готова була до таких результатів. Ну тут можна, це може подобатись, не подобатись. Ну треба приймати результати, як вони є. І я дуже хочу подякувати насправді всім українцям, які прийшли, проголосували, і тим, які там можливо і не прийшли, не проголосували, але переймалися, переживають. І всім зрозуміло, хто проголосував за Батьківщину. Слухайте, ну насправді це люди, які, мабуть, 20 років вже голосують за Батьківщину, і це ті наші прихильники, які сьогодні прийшли там, не дивлячись ні на що. І ми їм дуже вдячні. Ну дійсно, ви одна з тих партій, в яких є дуже сталим електоральне ядро, і воно вас знову не підвело. Це правда, і це приємно. Ну, вам, напевно, приємно. Що далі буде робити Батьківщина? Ви плануєте увійти до нової коаліції? Ну, насправді, у нас є партія, яка виграла ці вибори, я це можу казати абсолютно відверто, це «Слуга народу». Президент України цю партію фактично веде як свою, тому вони, як переможці, будуть вирішувати, кому запропонувати коаліцію, кому запропонувати увійти до цієї коаліції. Ми сказали і казали під час виборів, що ми готові до коаліції, ми готові підтримувати всі правильні речі і реформи. Більш того, ми вважаємо, що ми, мабуть, єдині або чи не єдині, у яких є конкретний план буквально там на 100 днів і на 100 навіть годин, що має зробити нова коаліція. Для нас є, зрозуміло, принциповими моментами, наприклад, перезавантаження медичної реформи, повернення можливості викликати лікаря додому, не продаж зараз української землі, поки ми не зробимо конкретні там декілька кроків, щоб продаж відбувся прозорий, відкритий і були створені малі фермерські господарства, а не просто всю землю забрали, ну, наприклад, там олігархи або іноземці. І так само принципові історії по ціні на газ, по ціні на тарифи, ви це знаєте. Юлія Володимирівна передала 2 місяці назад пану Зеленському проекти тих указів, які вона вважає за потрібні. Тобто це для нас наші принципові речі. І у нас є чіткий економічний план. От я думаю, що якщо пан Зеленський розділяє хоча б деякі з цих речей, і його партія це розділяє, то зрозуміло, що ми готові підтримувати, входити до коаліції, працювати. І навіть питання не в коаліції формальній, тому що коаліція – це лише механізм, як втілювати зміни в країні. Да? Ми будемо ці зміни правильні для країни, для економіки країни, для українців втілювати, повірте, на будь-яких місцях, на будь-яких посадах і на будь-якому місці. Альона, я слідкував за даними соціологів, ну, зрозуміло, що ми з вами мали інформацію станом і на 12 годин, і на 15. І от весь день, майже до вечора, здавалося, що саме у Юлії Тимошенко та у вас у Батьківщини буде ось та золота картка, так? Для формування коаліції. І тоді вже можна було б навіть говорити про прем'єрство Тимошенко, що не віддаси там партнерам по коаліції, да? За формування більшості. Монобільшості не буде, вже зрозуміло. Золотої картки вже нема, як ви думаєте? Я так не вважаю. Дивіться, монобільшості не буде вже 100%, і я особисто вважаю, що для країни це добре. Монобільшість там за останні 100 років в Україні закінчувалася погано. А у кого буде золота акція, золота картка? Ну, я такими категоріями трошки не мислю. Мені здається, якщо це буде коаліція на трьох. Слуга народу, голос і я вважаю, що для країни це буде дуже правильна історія. Я вважаю, що це буде дуже класна історія, це буде баланс, і це, в принципі, будуть ті результати, які українці якраз і показали, що вони хочуть їх мати. Я можу точно сказати, з ким ми ніколи не підемо в коаліцію, але ми точно не підемо з проросійськими силами, якими ми вважаємо, наприклад, на сьогодні опозиційну платформу, і ми не підемо з партією Петра Олексійовича Порошенка, ЄС, тому що ми розходимося в тих принципових економічних питаннях, про які ми з вами сказали. А ви допускаєте взагалі варіант, що Батьківщина знову опиниться в опозиції? Якщо так, то за яких умов? Я думаю, що в опозиції ми не опинимося. Я думаю, що ми навіть якщо не будемо в коаліції, ми будемо підтримувати правильні ініціативи і намагатися впровадити свій курс. Тобто ми розробляли величезну кількість економічних штук, які від нас очікує суспільство, що ми впровадимо. І ми будемо битися за те, щоб їх впроваджувати. Ну і краще це, звичайно, робити, мабуть, все ж таки в коаліції. Дякую вам за цю розмову. Альона Шкрум, народний депутат України. Вже можна сміливо говорити, вже двох скликань. Поки ще ні, але поки офіційно я впевнена, що все буде добре у нас. Зрозуміло, дякую вам. Альона Шкрум, Батьківщина, відповідала на мої питання. Ми з вами продовжуємо. Є ще дані екзит-полу, проведеного на замовлення телеканалу 112 Україна. Дещо відрізняються вони від опитування в рамках національного екзит-полу. Отже, на першому місці «Слуга народу» з результатом більше, ніж 43%. Другою є партія «Опозиційна платформа за життя» 12,5%. Потім «Європейська солідарність» майже 9%. Потім «Батьківщина» 8%. І «Голос» 6,5%. А ось так виглядає друга п'ятірка цього екзит-полу. «Сила честь» майже 4%, партія «Шарія» 3%, майже стільки ж в активі радикальної партії Олега Ляшка. «Опозиційний блок» менше 3%, 10-те місце за даними цього екзит-полу у «Свободи» 2%. Нагадаю, це дані також на 20-ту годину, стандартна похибка більше ніж 2%.
Ну, а далі ще трохи цифр, які стосуються наших у повному сенсі дорогих депутатів. Інна Томіна вирішила порахувати, а скільки ж українцям коштують народні обранці. Адже вони наші з вами утриманці. Саме з наших податків нардепи і отримують зарплату, їздять у відрядження Україною та світом, орендують собі житло і навіть лікуються у Феофанії. І при цьому депутати дуже часто забувають, власне, працювати. Скільки ж коштують депутатські трудодні та прогули українцям? Подивіться далі. Верховна Рада – одночасно місце сили і слабкості України. Саме тут народні обранці визначають, як живуть ті, хто їх сюди привів – прості українці. Бо тут центр політичного і, будьмо відверті, бізнесового життя країни – скандального, розкішного та корупційного. І все це ще й на державному утриманні. Тож, у скільки обходяться бідним українцям їхні багаті слуги? Ну так, якщо зовсім просто переводити суму, яка виділяється на утримання апарату Верховної Ради, от воно в динаміці, починаючи з 2015 року і до бюджету на 2019 рік, змінювалось з 700 мільйонів гривень до 1,9 мільярда. Все логічно. В країні інфляція дорожчає. Картопля з м'ясом на базарі дорожчають і депутати. Цьогоріч парламент з'їв аж 2 мільярди гривень з кишень платників податків. Торік – 1,7 мільярда. Тож на що йде левова частка цих грошей? Давайте разом порахуємо депутатські витрати, зарплати, премії, пільги та компенсації. Загалом за 5 років роботи на зарплати депутатів цього скликання з державного бюджету пішло майже 469 мільйонів гривень. Це майже по 30 тисяч в середньому щомісяця на кожного і плюс ще стільки ж на роботу помічників. Закордонні відрядження дорогих народних обранців потягли ще майже на 40 мільйонів. Поїздки в межах України – на 1,5 мільйони. На проїзд загалом українці дали своїм слугам 55 мільйонів, а на оренду житла – 154. Суми, м'яко кажучи, не скромні. Просто для порівняння. Середня зарплата, приміром, вчителя зі стажем. Із преміями та надбавками – 1010. І за ці гроші люди трудяться по 5 днів на тиждень. А от у депутатів і зарплати, і робочий графік значно гнучкіші. За 30 тисяч на місяць вони тижнями можуть не з'являтися у сесійній залі. Зараз в залі десь 35-40 людей, зареєстровано було 299. Коли працює Верховна Рада, незалежно від того, чи сесійна неділя, чи комітетська неділя, це, кажуть, від 5 до 8 мільйонів гривень на день. Тобто щодня протягом останніх 4 місяців українці фінансували напівпорожню залу – на 5 мільйонів гривень. Адже переважно у такому складі депутати розглядали важливі законопроекти про мову та виборчий кодекс із тисячами поправок. Під час прийняття виборчого кодексу хтось бачив, щоб з цим стосом паперів хтось із депутатів працював? Ні. До речі, папір – це окрема тема і стаття бюджетних витрат. Його на друк законопроєктів апарат Ради витрачає колосальну кількість. І це в час цифрових технологій. А це все не тільки наші гроші, а й наші біоресурси. Тож останні роки тема переходу на електронний документообіг особливо актуальна. Ми живемо в сучасному світі, де мають і є можливості, перших, економити кошти наших платників податків, по-друге, ну, зберігати легені нашої планети, мається на увазі дерева. І це було б правильно. Єдине, що на сьогодні, ну, цього не відбулося, бо і регламент застарілий. І поки депутати думають, як їм працювати без паперу, українці підкидають їм варіанти. Потрібно, щоб він мав доступ до своєї електронної скриньки, яка, грубо кажучи, буде концентруватися там на сервері порталу Рада. А не, як ти говориш, прийшов у Верховну Раду, взяв 100 з паперів в 4 тисячі правок і далі от працюєш. Здешевити роботу Ради, як не дивно, могла б відповідальність народних обранців. Бо поки українці оплачують і депутатський, і законодавчий спам, і їхні прогули. Як кажуть в народі, нардеп спить, служба йде. Деякі комітети, особливо великі, наприклад, правової політики і правосуддя, де понад 30 депутатів, вони протягом року збиралися в належний час, в належний спосіб, не під куполом в перерві під час пленарного засідання, не під тиском громадськості, буквально декілька разів. Все інше – це робота, яка йшла на смарку. А ще можна добре заощадити на обранцю, якщо позбутися радянського спадку і перестати нарешті утримувати депутатські санаторії та лікарні. Наприклад, Феофанії і інших медичних закладів, які обслуговують не стільки депутатів, відверто кажучи, як подекуди кола навколо депутатів. Також можна зменшити і парламентський автопарк. Тим паче, що принаймні у старій Раді у більшості нардепів є власність.
класні авто, та ще й VIP-класу. І наостанок про прекрасне, бо чимало грошей пішло на красу, на ремонт будівлі парламенту – 22 мільйони. За них оновили купол, встановили додаткове освітлення і прибрали металеві паркани. Інна Томіна, Сергій Єрьовенко, подробиці виборів, телеканал «Інтер». Нові дані екзитполів почнемо аналізувати з Іриною Сисоєнко, народним депутатом та заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Пані Ірино, дякую, що прийшли. Вітаю вас. Добрий вечір. А як вам ці вибори? Ви вірите, що наступна Верховна Рада, судячи з партій, які можуть туди пройти, це ще попередні дані, так, екзитполів, буде більш ефективна, ніж цей склад парламенту? Дуже важливо, щоб наступний склад парламенту був більш ефективний. І за результатами вже попередніми ми бачимо, що перезавантаження новими політиками, новими депутатами Верховної Ради буде майже на 80%. Тож в Україні є великий шанс, що ці нові люди будуть більш ефективними і не будуть знати ті всі процеси політичні, які дуже часто ставали на заваді величезній кількості змін, які потрібні Україні. І що все ж таки ці нові обличчя стануть добром для нашої держави. Якщо поговорити про зміни, які рішення ви очікуєте від Верховної Ради? Що найголовніше вони мають змінити? Дуже важливо, щоб наступний склад Верховної Ради був проукраїнський. Для нас важливо, для всіх нас, важливо зберегти цілісність нашої держави. Жодних не може бути особливих статусів для окремих територій. Дуже важливо зберегти конституційність, унітарність України. І я вважаю, що це буде самим першим викликом, який відбудеться. Друге, дуже важливо для парламенту, це сформувати професійний уряд, який буде впроваджувати наступні кроки реформ, які справді мають стати добром для всіх українців. І попереду величезна робота уряду, а парламент, який має контролюючі функції, також має бути ефективний в цій взаємодії. Ну, ваша одвічна турбота – це система охорони здоров'я в цій країні. Як ви вважаєте, ваш прогноз, що буде з Міністерством охорони здоров'я та загалом медичною реформою? І наскільки серйозні зміни там можливі та потрібні найближчий час? Дякую за запитання. Я як основний автор тих законів, які прийняв парламент восьмого скликання з приводу змін і реформи системи охорони здоров'я, для мене дуже важливо перше – це зберегти ті закони, які були прийняті в парламенті. І саме головне, щоб з 2020 року, з 1 січня, як це задекларовано саме в законі про медичну реформу, щоб уряд її ефективно реалізував. Тому що питання оплати за медичні послуги і, по суті, впровадження державного медичного страхування має за новими законами з'явитись 1 січня 2020 року і запрацювати вже нова модель системи охорони здоров'я, коли в лікарні, в районі, міські, обласні за операції, за звернення до вузькопрофільних фахівців буде оплачувати саме держава. Тож для мене це дуже важливо, тому що закон ми прийняли, ми відстояли його, і тепер важливо, щоб це про що ви говорите, пані Ірино, це гроші, так? А в нас скоро прийняття бюджету на наступний рік. Розробка його, потім голосування. Які ключові речі потрібно не забувати, щоб галузь охорони здоров'я фінансувалася, ну, хоча б на потрібному рівні, я вже не говорю про хороший рівень. Ну, по-перше, потрібно буде виконати норму закону про медичну реформу, яку я відстояла в парламенті, це не менше, ніж 5% на ВВП. Тепер це є вимогою і до нового парламенту, і до нового уряду, який має сформувати на медицину не менше, ніж 5% на ВВП. Тобто це кошти те, про що ви говорите. Друге, дуже важливо, ми з вами протягом останніх років в цій студії говорили про фундаментальну програму швидкої допомоги. Я хочу вірити в те, що наступний уряд буде більш ефективно в питаннях зменшення смертності в Україні, і питання швидкої допомоги буде вирішуватись на державному рівні як питання національної безпеки. Також дуже важливим є підтримка і охорона материнства, дитинства. Сьогодні величезна смертність дитяча в Україні, і це потрібно робити. Питання онкології має бути державна програма, якої не було в цьому складі уряду. Тож величезні виклики стоять, і саме мають бути професіонали, які прийдуть до влади і будуть, по суті, відповідати за таку важливу галузь, як система охорони здоров'я. На жаль, у нас брак часу. Я дякую вам за цю розмову. Ірина Сисоєнко, народний депутат та заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, була моєю гостею. Всього найкращого вам. Ну, у нас є з вами ще один екзит-пол. Ми продовжуємо їх збирати звідусіль, цього разу звід громадської організації «Передові правові ініціативи». Отже, на першому місці «Слуга народу» з результатом майже 47%. Другою є партія «Опозиційна платформа за життя» 16%. Потім «Європейська солідарність» майже 8%. Далі йде «Батьківщина» майже 7%. І «Голос» трохи більше 4%. А ось так виглядає друга п'ятірка. «Сила і честь»
майже 4%, опозиційний блок більше 2%, радикальна партія Олега Ляшка майже 2%, стільки ж набрала партія Шарія. 10-те місце, за даними цього екзит-полу, у партії Володимира Гройсмана «Українська стратегія» більше, ніж 1,5%. Продовжуємо огляд новин з регіонів. Далі про те, як минув цей день на заході, півдні та сході нашої країни. Львів, Миколаїв та Харків. Чи були там порушення, чи все минуло спокійно? Давайте подивимося. Серйозні вибори так уже охрестили сьогоднішнє голосування у Львові, і для цього є підстави. Вранці члени однієї із дільниць видали виборцю 10 бюлетенів, 9 мажоритарних і один партійний. Жінка їх заповнила і вкинула в скриньку. І тільки після цього члени дільниці помітили порушення. На іншій дільниці 94-річна львів'янка намагалася свої бюлетені з'їсти. Вона порвала і почала їсти. Ну, хлопці забрали, поліцай був, забрали. У нас залишилося номер дільниці і номер ОВК. Ці бюлетні є як зіпсовані. А серед найпоширеніших порушень у західних регіонах комітет виборців назвав намагання проголосувати без паспорта. Також зафіксували дефіцит виборчих скриньок і зовнішню рекламу з ознаками прихованої агітації. Вони є оформлені в таких тонах, кольорах, такі, ну, скажімо, в таких формах, що викликають певні асоціації з певними кандидатами чи партіями, і, звичайно, певною мірою можуть приховано впливати на уподобання виборців і міняти їхній результат волевиявлення. Цьогорічні позачергові парламентські вибори відзначилися низькою явкою впродовж дня. Одна із причин – період літніх відпусток та студентських канікул. У нас ніколи вибори літом не проводять, але в нас позачергові вибори. Так само є певне, очевидно, розчарування частини суспільства. Велика частка невизначених виборців, які не визначились, за кого голосувати, і це також не сприяє підвищенню явки, бо люди дуже часто просто не доходять до дільниць. А ось на Миколаївщині вчасно не відкрилися кілька дільниць. Чому? Розкаже моя колега Марина Михайловська. Дякую, Христино. В цілому день виборів на Миколаївщині пройшов спокійно. Всі дільниці відкрилися вчасно, окрім 8 у Первомайську. Там члени комісії не встигли проштампувати бюлетені, штампом вибув, оскільки незадовго до виборів помер один із кандидатів. У самому Миколаєві правоохоронці затримали групу молодиків, які з'явилися біля дільниці зі зброєю. Що вони там робили з пістолетом, наразі з'ясовується. До виборчої дільниці це не вплинуло, ми нікого тут не бачили. У нас були люди приходили, проводилися вибори. Серед інших порушень вже майже звичні фотографування з бюлетенями та намагання їх винести. Один чоловік на дільниці розірвав свій бюлетень, таким чином намагаючись продемонструвати свою незгоду з тим списком кандидатів, за які йому запропонували проголосувати. А от інший виборець потрапив до поліції через те, що просто перед урною зняв свої штани. Саме головною проблемою зараз це огромне число незаконної агітації і нової схеми обхода закону і ограничений закону про вибори народних депутатів України, зв'язаний з агітацією, яка завершена 24.00 п'ятниці 20 июля. І ось зараз ми бачимо, як з'явилися нові методи обходження, наприклад, там в соціальних сетях. Щодо явки, то вона на Миколаївщині, в принципі, як і по всьому півдню України, була низькою. А от як голосували харків'яни, вже розповість моя колега Світлана Шекера. Дякую, Марино. На Харківщині всі дільниці відкрилися вчасно. Зранку порушень не було. Лише на одній дільниці жінка привселюдно порвала бюлетень. Мовляв, через те, що немає за кого голосувати. Поставте дві галочки. Які галочки? Ну, щоб вона не була дійсною. Цікаво, що так само вчинили ще двоє людей в інших районах. Ми помітили, що в більшості з вибором мажоритарників люди визначалися вже на дільниці. Тільки вибираю, нічого не знаю. Лучше зроблю для країни, ніж прежні. Також в місті були випадки, коли сторонні заходили в кабінку разом із літніми людьми і допомагали їм зробити вибір. А на одній з дільниць 169-го виборчого округу зафіксували щось схоже на технологію, яка називається сітка. На дільницю заходила ціла група людей, а на виході їх нібито координували жінки з екзит-полу. Періодично, з інтервалами десь 20-30 хвилин, до дільниці підходять організовані групи виборців. Тобто чітко видно, що є керівник цієї групи, старший. За ними десь 70 людей різного віку, ніяк вони між собою не виглядають, вони членами однієї родини. Абсолютно аж ніяк. Вони організовано заходять, після того на дільниці стає людно,
Потім вони всі разом виходять. Ми представляємо компанію, проводимо соцопрос. От моє посвідчення, паспорт у мене з собою. О 15-й годині до поліції зателефонував нібито спостерігач на прізвище Попов. Він повідомив, що бачив записку із повідомленням про замінування 14-ї дільниці у Харкові. Поліція одразу почала перевірку. Вибухівки ніде не знайшли. Подзвонили з поліції, сказали, що ми заміновані. Ми визвали... Зразу ж наряд. До нас приїхали, зараз нас перевірили, нам дадуть акт, все дуже добре, і ми продовжимо голосування на дільниці. В Харківській області поліція зупиняла автобуси з людьми, які прямували на Луганщину до Сватового. Їх пропустили, коли побачили документи спостерігачів. А от автобуси із підозрілими молодими людьми, які прямували через Ізюм на Донеччину, не впустили. Що вони не змогли нормально, адекватно пояснити ціль прибуття до Донецької області. Ці автобуси були... Якийсь час знаходились в Ізюмі 6 автобусів з харківськими, київськими, житомирськими та вінницькими номерами. Ніякої зброї, ножів, предметів, схожих на пістолети, битів, як ви кажете, не було. І щодо явки, вона порівняно із президентськими виборами трохи нижча. Тож тепер Харківщина, як, мабуть, і вся Україна, з нетерпінням чекатиме офіційних результатів. Найгарячіший час зараз починається в Центральній виборчій комісії. Саме до неї буде прикута увага мільйонів українців. Там вже готуються приймати перші протоколи. Ну, а поки що збирають усі дані про перебіг виборів. Зокрема, і про явку, і про порушення. У Центрвиборчкомі продовжує працювати мій колега Даніїл Снісар. Даніїле, які останні новини з ЦВК ти можеш нам повідомити? Олексію, дані щодо явки постійно оновлюються за результатами даних, які були отримані із 171 окружкому. Активність виборців не досягла навіть 50%. Найактивніше голосували українці у Чернігівській області. Там показник досяг майже 55%. А серед аутсайдерів у голосуванні Закарпатська область із показником трохи більше 40%. Не надто високу активність у Центрвиборчкомі пов'язують із сезоном відпусток. А що ж до порушень, то значних і системних зафіксовано сьогодні на дільницях не було, тож жоден із інцидентів, який стався на дільницях, не може вплинути суттєво на результати волевиявлення. Є незначні порушення, про які ви всі чуєте. Спочатку не вчасно деякі дільниці відкрилися, але це в більшості своїй був людський фактор, коли хтось забув ключі або просто невчасно прийшов на роботу, або прийшов в стані алкогольного сп'яніння, були різні випадки. Але загалом найважливіше для Центральної виборчої комісії, щоб жодне з цих порушень, які трапляються на всіх виборах, не вплинули на встановлення результатів волевиявлення громадян України. Годину тому завершилося засідання Центральної виборчої комісії, на якому розглядалися питання щодо ситуації на 94-му виборчому окрузі. Васильківський, це Васильківський та Обухівський райони. Нагадаю, там вночі без відома однієї з політичних сил було повністю змінено склад окружної виборчої комісії. Тож сьогодні на засіданні члени ЦВК ухвалили рішення про можливе застосування деяких санкцій щодо цих членів ЦВК, зокрема, навіть до притягнення до кримінальної відповідальності. Хоча і ця ситуація на результати голосування там не вплине, наголосили у Центрвиборчкомі. І щойно, кілька хвилин тому, почали надходити перші результати електронних протоколів, тож дійсно Центральна виборча комісія вже розпочала, в принципі, підрахунок голосів. Олексію. Дякую, колего. Даніїл Снісар з останніми новинами з Центральної виборчої комісії. Отже, вибори відбулися. І сподівань на нових депутатів українці покладають дуже багато. Та й всі, без винятку політики, протягом передвиборчої кампанії усіляко підігравали цим сподіванням. Мовляв, новий парламент буде значно працьовитіший та ефективніший, ніж старий, і в законотворчості, і в співпраці з президентом. Зрештою, саме заради цього і проводили ж позачергові вибори. Тож, яких найперших рішень чекати від новоспечених обранців? Що вони можуть ухвалити негайно? І зрештою, коли ж вони з'являться в залі під куполом? Про все це подивіться далі.
225 депутатів за партійними списками і ще 199 по мажоритарці. Саме стількох народних депутатів сьогодні обрали українці. Кого саме, попередньо виборці дізнаються вже завтра. А офіційно результати виборів Центрвиборчком має оголосити до 5 серпня. Далі є 5 днів, аби їх оприлюднили в офіційній пресі. А після цього починається відлік нової парламентської історії. Новоспечені депутати на своє перше засідання за нормами Конституції повинні зібратись до 9 вересня. Хоча в Офісі президента вже заявили, розраховують, що обранці зійдуться у залі ще у серпні, після Дня Незалежності. Далі депутати матимуть рівно 30 днів часу на формування коаліції, інакше можливий розпуск. Тож створення більшості – одне з першорядних завдань нової Ради. Як і обрання спікера та його заступників. Крім того, парламент 9-го скликання повинні зняти з гальм кадрові рішення і нарешті відправити у відставку міністра закордонних справ та оборони та генпрокурора, як на тому наполягає президент, і призначити на вакантні посади нових людей. Зрештою, вже восени парламент має сформувати і новий склад кабінету міністрів з новим прем'єром на чолі. До речі, це саме в компетенції уряду, таке бажане народом зниження тарифів. А от щодо найперших законопроєктів, за які візьмуться депутати, їх передбачити складно. Однак в Офісі президента вже анонсували, негайно подадуть законопроекти про імпічмент, зняття недоторканності та пропоновлення відповідальності за незаконне збагачення. Чи дотримують обіцянки? Осінь покаже. І у нас новий гість Юрій Павленко, народний депутат, представник опозиційної платформи «За життя». Пане Юрію, вітаю, дякую, що завітали. Вітаю вас. Ну, традиційне питання до всіх політиків у мене сьогодні. Як вам вибори, як вам перші результати? Чи задоволені ви ними, чи вважаєте, що результат вашої партії міг бути більше? Ми задоволені результатом виборів, результатом нашої політичної сили. Міг бути більший, але, я думаю, перед нами ще стоять нові виклики і нові завдання. Насамперед, хотів би подякувати всім, хто прийшов на виборчі дільниці. Це надзвичайно важливо. Сьогодні мій син вперше в своєму житті голосував і робив це з максимальною відповідальністю. І дуже добре, що все-таки майже 50%, не дивлячись на літо, українських громадян прийшли. Я хочу подякувати всім, хто проголосував і віддав свої голоси за опозиційну платформу «За життя». Ми цінуємо ваш вибір. Ці мільйони українців фактично проголосували і підтвердили наш мирний план, підтвердили наші вимоги щодо зупинення тарифного геноциду, скасування медичної, пенсійної, інших псевдореформ, які натворила попередня влада. Фактично, от ті партії, які складали більшість протягом 5 років у Верховній Раді, вони отримали повну поразку, а відповідно їхні гасла, їхня політика на руйнування, на протистояння, на ненависть всередині суспільства отримала від людей вже остаточну крапку. Тому сподіваюся, що наступна Верховна Рада України, вона не повторить помилок попередньої Верховної Ради, яка вже йде в історію, і почне в першу чергу займатися тими проблемами, які найперше хвилюють людей. Порушення виборчого процесу, які сьогодні мали місце в регіонах, наскільки вони були масовими, який характер вони носили, і наскільки вони могли спотворити результати волевиявлення? З тої інформації, яку ми збирали і продовжуємо збирати, бо зараз іде один з важливих етапів виборчої кампанії – це підрахунок голосів. І я знаю, що на окремих округах заплановані деякі дії по зриву результатів на окремих дільницях, по фальсифікаціях. Я звертаюся до всіх витримати цей етап. Ми продовжуємо контролювати вибори і ми маємо достатньо сил і ресурсів для того, щоб захистити волевиявлення людей. Що стосується масовості, так, вони були масовими, причому в різних регіонах України. Чи вплинуть вони на остаточний результат виборів, це має вже зафіксувати і визначити Центральна виборча комісія. Але от сам хід виборчої кампанії, власне, сьогоднішній день голосування, ну, дав відповідь на питання, а чомусь у ті партії більшості не хотіли голосувати і змінювати виборчу систему, відміняти мажоритарку. Бо основні порушення, вони йшли якраз в конфронтації між депутатами-мажоритарщиками, особливо коли сходились на одному окрузі представники партії більшості, або йшов один із кандидатів, від діючий народний депутат від фракції, які складали більшість в Верховній Раді. І просто засівали округи, намагаючись підкупити. І, до речі, до сих пір продовжують певні технології застосовувати. Тому
На наш погляд, і ще раз, скажімо, хід голосування підтвердив, що наша вимога, аби вибори відбувалися за відкритими партійними списками, вона була правильна. Треба зробити все, аби цей закон в повній мірі запрацював. Разом з тим, ми вже в ході цієї кампанії побачили, що необхідно підвищувати відповідальність, кримінальну відповідальність по відношенню до членів дільничних комісій, голів дільничних комісій за порушення виборчого законодавства, а також підвищувати відповідальність за стосування брудних і чорних технологій. Бо наша партія, ну, проти нашої партії, я думаю, було застосовано найбільше різноманітних технологій по тому, щоб не допустити нас на вибори, зняти з перегонів нашого лідера Юрія Бойка. Різні провокації і чорні технології були застосовані, ну, от величезній кількості. Тим не менше, попри кількості. Це вам вдалося взяти другий результат. Але так, тому що в першу чергу ми мали що? Ми мали довіру і підтримку людей. Зрозуміло. Попереду коаліціада, потім прем'єріада. Як ви вважаєте, як багато людей з колишньої влади буде брати участь у цьому процесі? Чи зможе Петро Порошенко, скажімо, впливати на політику? Ну, я думаю, що коаліційні переговори, якщо вже не почалися, бо є вже попередні екзит-поли. Разом з тим, остаточні переговори почнуться після повного підведення результатів виборів, коли кожна із партій зрозуміла, скільки вона має фракцію в кількості не тільки по партійних списках, але і пройшло депутатів-мажоритарників. Це все буде впливати на остаточне формування коаліцій або МОНА. Монопартійна може бути Верховна Рада. Це мало ймовірно, але, знову ж таки, все залежить від кількості мажоритарників. В будь-якому випадку, для опозиційної платформи «За життя» є чітка програма. Ми не женемось за посадами, для нас важлива реалізація тих ключових пунктів програми, з якими ми йшли до людей. Це, в першу чергу, реалізація нашого мирного плану через прямі переговори з усіма, від кого залежить мир. Це питання ціни на газ, зниження її. Це зниження тарифів. Це відміна медичної, пенсійної і ряду інших псевдореформ, які зробили неможливим життя людей. На цьому зупинялись. Дякую вам за цю розмову. Юрій Павленко, народний депутат, представник опозиційної платформи «За життя», відповідав на мої питання. Ми з вами продовжимо. Є в Україні такі собі незмінні виборчі традиції. Перед кожним волевиявленням люди чують одні й ті самі мантри, обіцянки. Їх повторюють звідусіль. Усі політики, незалежно від партійної масті. Приміром, всі кандидати хоробро обіцяють зняти з себе недоторканність. От тільки разом із отриманням мандату їхня рішучість кудись зникає. Олена Зоріна навіть склала такий собі рейтинг оцих вічних обіцянок. Гітки, реклама в інтернеті, білборди і намети на кожному кроці – реалії останніх тижнів перед виборами. Більше як 3 тисячі мажоритарників і 22 партії обіцяють усі. Наш кандидат обіцяє свободу. Від кого? Від кого? Від олігархів. Покращити дороги, покращити транспорт в Києві, також продовжити децентралізацію. Обіцяє допомагати партії змінити щось. А для людей? Для людей обіцяє краще. Обіцяють агітатори, обіцяють кандидати, обіцяли й попередники депутати. Скасувати депутатську недоторканність можна вже наступного тижня. Я не бачу жодних причин, щоб зволікати скасуванням депутатської недоторканності. Зняття депутатської недоторканності – одна із топ-тем кожних виборів. Лунає з року в рік, але доторканнішими обранці не стають. Одним з рекордсменів 100% є обіцянка, пов'язана з відміною депутатської недоторканності. Тому що оскільки я слідкую за виборами до парламенту, ця тема одразу під парламентські вибори постійно з'являється. Потім амнезія і прямо до нових виборів. Покарати парламентських прогульників, якщо не гривнею, то мандатом. Ми так само обіцяли провести реформу парламенту. Не забути і про президента. Процедура імпічменту виписана в Конституції, вона є дуже і дуже складною. 226 народних депутатів мають ініціювати це питання. Покоперсатися і переписати Конституцію, ухвалити закон про референдум – це аж ніяк не весь перелік вічних обіцянок.
Це ж набагато вигідніше завжди, ніж говорити про якісь реальні буденні речі. Є ще певні отакі старі технології, які використовують парламентські партії. І це, до речі, теж індикатор того, що дуже часто немає що сказати виборцям. Але що там політика? Людям інше подавай, і кандидати подають. Заради симпатії виборців вони ладні на все. Тож і обіцянками сиплють, мов, із рога достатку. Передвиборний період кандидати ладні вирішити будь-які проблеми економічні, соціальні і навіть особисті. Однак мало про що згадують вже у парламенті. Швидше шукають відмовки, як би це не виконувати. Меню обіцянок традиційне. Високі зарплати та пенсії, низькі тарифи, стабільний курс та ще й доступна медицина. Стадія виборів передвиборчої кампанії у нас, на відміну від Європи чи Сполучених Штатів, це завжди парада таких обіцянок абсолютно голослівних. Кожна політична сила приправляється своїм соусом, зважаючи на смаки електорату. Та найбільше стараються мажоритарники, часто обіцяючи те, що не в повноваженнях депутата, а уряду чи місцевої влади. Хоча і нереалістично, але невибагливому виборцю до вподоби, бо саме це він і хоче чути. Бажання виборців, щоб людина, яку вона бачить фізично і буде представляти її округ, аж на рівні Києва парламенту, опікувалася і під'їздами, освітленням дворів, лавочками, перепрошую, дитячими майданчиками, це активно використовується кандидатами. Дуже часто дають обіцянки, які стосуються матеріальних виплат конкретним особам або соціальним групам. Ці обіцянки витягаються під час виборів з розрахунку на емоційні сприйняття виборця. Вигідніше, звісно, постійно кидати оці наживки, а потім витягати її і знову кидати. Грати на емоціях і сподіватися на коротку пам'ять виборців. Ось на що основна ставка. І навіть уже неодноразово обдурений виборець все одно свого кандидата не зрадить. Адже цими емоціями, виявляється, заздалегідь керують. Та ще й за чималі гроші. Партія замовляє, наприклад, щоб ви стали її аудиторією, визначає, що ви її аудиторія, і ви протягом півроку отримуєте про це новини, позитивні відгуки відомих людей. На вас поширюється прихована агітація, чи то відкрита реклама, відео. Ви занурюєтесь в світ, який насправді є бульбашкою. Та бульбашка бульбашкою, але люди вчаться й думати. Тепер уже порожні обіцянки спрацьовують не так ефективно, кажуть політологи. Та й на гречку чи на інші блага спокушаються менше. Більше аналізують. Люди почали більше думати, більше читати програми. Це європейські такі тренди і світові, коли хочуть такі, знаєте, зміну істеблішменту, зміну еліт. Та цей тренд доволі мінливий. І за розсудливістю виборця може прийти легковажність. Та це вже геть інша історія виборів наступних. Олена Зоріна, Оксана Сергієнко, Вадим Ривун і Віталій Коваленко. Подробиці виборів, телеканал «Інтер». Продовжуємо обговорення результатів виборів. Тепер із Ігорем Поповим, заступником голови антикорупційного комітету Верховної Ради та людиною, яка добре розуміється на передвиборчих технологіях. Так, пане Ігор? Добрий вечір, сподіваюся. Дякую, що прийшли. Як вам контури нової Верховної Ради? Можливі контури? Чи можна вже говорити, буде вона ефективною, не буде вона ефективною? Ну, вона буде ефектною, це однозначно. Тобто там дуже багато буде людей, які можуть ефектно себе повести. Можливо, десь щось розумне сказати, а можливо, щось дуже оригінальне. Або якось повести себе оригінально. Але формування коаліції буде дуже непростим, це ми вже бачимо. Незалежно від того, чи вона буде однопартійна, і тоді вона ледве-ледве досягатиме 226, чи дво, чи трьохпартійна. І цей коаліційний процес, звичайно, я сподіваюся, буде висвітлювати, тому що якщо вибори пройшли на хайпі, на емоції, то треба, щоб хоча б коаліційний процес, це вже на рацію, і нам коаліціянти показували, куди вони вестимуть країну, що вони робитимуть з війною, що вони робитимуть з газом, з тарифами, з усіми тими питаннями, якими має займатися уряд. Як ви думаєте, наскільки довгою буде ця коаліціада, скільки партій будуть брати в ній участь? Наскільки прозорим буде процес? Вже можна це спрогнозувати? Я думаю, переговори йтимуть довго, тому що їм не можна вийти на інаугурацію, а потім брати паузу, знову закриватися в темну кімнату, ділити портфель. Тобто навряд чи до 24 серпня, як обіцяли, там, до Дня Незалежності, відкриється нова Верховна Рада. Ну, оскільки йде повне оновлення влади, тобто заміна всіх посад,
заміна всіх корупціогенних посад, то бажаючих зайняти ці посади дуже багато. І навіть в самій фракції «Слуги народу» всередині є куча міні-фракцій. Кожна з них претендуватиме на певний шматочок пирога, як ми це бачили в відомому серіалі. І тому, я думаю, переговори затягнуться, будуть ділити портфелі і посади. Так, про які корупціогенні посади може йтися, якщо нам обіцяють навпаки посилити боротьбу з корупцією? Ви в це вірите чи ні? Ну, в будь-якому випадку буде спроба, але хотілося б, щоб головним результатом посилення боротьби з корупцією було закриття величезних корупційних схем. Ну, дивіться, ви ж аналізували і списки, так, і мажоритарщики, ви знаєте, які там висувалися на округах. От як ви думаєте, оцей склад парламенту, він реально зможе боротися з корупцією, чи навпаки відбудеться посилення корупційної там складової нашої економіки? Ну, від парламенту тут залежатиме мінімально. Парламент повинен створити умови, контролювати роботу правоохоронних органів, призначити генерального прокурора, надати якісь задачі для НАБУ, можливо, посилити спроможність, якщо щось не вистачає. Але найбільше залежить від президента. Президент уже 2 місяці при посаді, і тому треба, звичайно, боротися з корупцією не на рівні там якогось маленького лісгоспу, як це робиться, а все-таки всі розуміють, куди стікалися кошти. І якщо це закрити, це побачить вся країна одразу. Добре, НАБУ та САП, ви про НАБУ згадали. Ви вірите в те, що ці органи запрацюють так, як суспільство очікує? Ну, я буквально недавно говорив з директором НАБУ і нагадав, що їм вже президент дав 3 місяці. І знову ж таки, я сподіваюся, ці 3 місяці будуть для того, щоб закрити корупційні макросхеми, а не порушити якісь провадження проти політичних опонентів чи попередників. Це, звичайно, теж важливо. Треба, щоб була наказана і минула корупція, але треба зупиняти сьогоднішню. Ну, а добре, якщо про попередників говорити, то який ваш прогноз для них? Вони будуть собі тихо доживати свій вік на там... на задворках політичного життя, чи навпаки будуть дуже активно бігати по допитах, наприклад? Ну, скоріше всього, будуть призначені показові жертви, які постраждають. Тобто, можливо, ті прізвища, які були героями резонансних журналістських розслідувань в минулому. Але більшість, я думаю, що цих справ закінчиться нічим, так само, як і 5 років тому. Тобто, багато шуму, а потім чи то непрофесійно спрацювали ті, хто ганялися, чи дуже професійно відкупилися ті, хто тікали. Ну, подивимось, тому що суспільство вже давно прекрасно розуміє, чому розсипаються там карні справи, наприклад, так? А... По яких на прес-конференціях заявляють, гучно, що є беззаперечні гучно докази просто та мільярдів, не то, що, мільярдів. А пригадайте арешти під час засідань Кабінету міністрів, наприклад. Звезення вертольотами. Вертольотні виїзди, так, за підозрюваною. Добре, подивимося, як все це буде. Дякую вам, як завжди, за конструктивну та цікаву розмову. Ігор Попов, заступник голови Антикорупційного комітету Верховної Ради, відповідав на мої питання. Ми повертаємось до прямого ефіру. Я нагадаю, ви дивитесь наш спецпроект «Подробиці вибору 2019». Від Канбери до Сан-Франциско. На позачергових парламентських виборах за кордоном українці голосували на 102 виборчих дільницях. Найбільше, аж 5, їх було в Німеччині, по 4 у США, Польщі та Італії, а от у Росії – жодний. Найбільша закордонна виборча дільниця при посольстві України у Молдові. Там зареєстровано понад 50 тисяч виборців. Найменша – при військовій частині у Косові, менше ніж 500 виборців. А от як голосували українці за кордоном, чи був на цих позачергових парламентських виборах такий же ажіотаж, як і на президентських, про це дізнаєтесь із нашого сюжету. Патріотично розпочалася робота дільниці у Варшаві. Від самого ранку ще до початку голосування перед дверима консульства вишикувалася невелика черга. Однак протягом дня такого ажіотажу виборців, як під час президентських перегонів, не було. Аналогічна ситуація в Чехії та Литві. Там представники виборчих комісій констатують, охочих зареєструватися для участі у виборах цього разу було менше. І одна з причин – сезон відпусток. Немає ажіотажу і на дільницях у Німеччині. Біля посольства України в Берліні жодного натяку на черги. Хоча члени виборчкому запевняють, дані свідчать про інше. Явка не набагато нижча, ніж на президентських виборах. Та якщо навесні люди йшли на дільницю здебільшого до обіду і шикувалися в черги, то нині з'являються рівномірно протягом усього дня.
Звичайно, хотілося б, щоб мінімум така ж сама, як на президентських. Явка дуже хороша, ви можете бачити, скільки людей приходять. Ну, ми очікуємо, що буде мінімум так само. У закордонному виборчому окрузі у Німеччині дільниць найбільше – 5. У Берліні, Гамбурзі, Мюнхені, Дюссельдорфі та Франкфурті на Майні. Втім, зважаючи на розміри країни, для багатьох українців дорога до дільниці була не близькою. Півтора часа. Подолали дорожні складнощі наймотивованіші – ті, хто з вибором не вагався. Не слухайся, ти вже знаєш, які, що, на що орієнтовані, тому вже давно вибір зробив. Я хочу для свого народу, щоб мій народ жив багато, мав майбутнє, щоб наші діти мали закінчити школу і мали працю, і не їздили в другі країни. Спокійно і на дільниці у Брюсселі. У виборчій комісії працюють 10 людей. Тоді, як охочі проголосувати, заходять по 2-3. Та й у списках на цих виборах людей дещо менше, ніж на президентських. Тоді заяви на зміну дільниці подали в 4 більше громадян. Ці вибори, ви ж знаєте, що вони позачергові. От. І все воно робилося так, знаєте, швидко-швидко, щоб встигнути. Хтось запланував тут вибори, щось поміняти, коли ще одна людина – це таке, а коли сім'я, то вже це складніше відміняти щось. Відпустки, канікули у дітей. Дільниця у Брюсселі приймає українців з Бельгії та з Люксембургу. Це 250 кілометрів звідси. З двох країн зареєстровані трохи більше 2000 виборців. Голосують зазвичай менше половини. Для мене було важливо проголосувати, тому що, незважаючи на те, що я живу в Бельгії, моя рідна країна – це Україна, і там живе моя родина і мої близькі люди, друзі. Тому мені важливо, щоб вони жили добре, і я сподіваюся, що так і буде, що мій вибір щось важить. Велику частину часу я знаходжуся в Україні, тут я по роботі, через те це моє майбутнє, майбутнє моїх дітей. Без ажіотажу і в Лондоні. Потік людей невеликий, але стабільний. Активізувався після обіду. Але на дільниці немає навіть і натяку на черги. У списку виборців на 200 більше людей, порівняно з минулими президентськими виборами. Усього 2915. Але явку тут чекають не більше, ніж 40%. Порівняно з президентськими виборами, в нас сьогодні спокійно, тихо. Ну так, як минулий раз, що після 12-ї. Тобто, як можна сказати, був час пік, що люди підходили. А після другої вже пішло на спад. На всю Велику Британію лише дві дільниці – у Лондоні та Единбурзі. Традиційно день виборів для тутешніх українців – це свято. Люди приходять у вишиванках і цілими сім'ями. Перший раз громадянин України біля посольства. Президента він ще нам не помагав вибирати, а вже ніби за Верховну Раду щось татові намікав, та? Бо він щось на ній агакав і екав. Поки ми маємо український паспорт, поки ми громадяни України, де би ми не були, чи в Канаді, чи в Австралії, ми чи в Бразилії, ми все рівно лишаємося українцями. Найпершими проголосували українці в австралійській Канбері. Участь тут узяли 57 осіб. Це 4% усіх зареєстрованих виборців. А от на найвіддаленішій закордонній дільниці в Антарктиді явка 100%. Аби віддати свій голос, 12 учасникам української антарктичної експедиції знадобилося лише півгодини. Ольга Жидецька, Тетяна Логунова, Олена Абрамович, Світлана Чернецька. Подробиці виборів телеканал «Інтер». А от у Сполучених Штатах голосування триває і досі. Все через різницю в часі. І що цікаво, якщо в Україні явка загалом нижча, ніж була на президентських виборах, то на американських дільницях виборців не менше. І це попри всі труднощі, які вони мають подолати, аби дістатися до Вашингтона. Про українські вибори по-американськи детальніше розповість Дмитро Ановченко, мій колега, зараз на прямому зв'язку зі студією. Дімо, вітаю і передаю тобі слово. Ну, власне, якщо говорити про Сполучені Штати, то дійсно є своя специфіка. Ви щойно бачили, як все відбувається в Європі. Отже, у Сполучених Штатах є різниця. І різниця в ставленні виборців, різниця у відстані і різниця у, так би мовити, специфіці голосування. Про все це просто зараз розповім детальніше. Ну, спочатку, якщо говорити про... Якщо говорити про шлях, який виборці мають подолати, то країна величезна і на всю країну, на всі Сполучені Штати лише 4 дільниці. Тобто тут, у Вашингтоні,
Вашингтоні мають проголосувати, ну, тільки уявіть, і люди, які живуть у спекотному Техасі, і ті, хто живе у зимовій Алясці, ну, і окрім місцевих жителів, окрім жителів столиці. І тому щоразу, коли розмовляєш з виборцями, чуєш різні, але зворушливі, фантастичні, неймовірні історії, як вони діставалися до американської столиці. Ну, зараз ви просто побачите кадри. Це виборці, яких ми сьогодні бачили, яких ми знімали. Ось кілька родин, які приїхали з Огайо, в вишиванках, з дітьми. Ну, тільки уявіть, 6-7 годин їм дістатися до Вашингтона, проголосувати. І 6-7 годин – це зворотній шлях. Тобто, такий весь день в дорозі для того, щоб взяти участь у голосуванні. Чи ось ще одна родина – це подружжя із Північної Кароліни. Сергій з двома дітьми, з дружиною. І дивіться, вони добиралися, я був шокований, вони добиралися 2 доби. Шалена спека, на вулиці зараз плюс 36, плюс 37. Відчувається це все як плюс 40, тим не менше. Вони взяли малюків і відправилися машиною у Вашингтон. І ось як вони самі про це розповідають. Зазвичай це поїздка 2 днів з дітьми, їхати 1 день, це майже неможливо. Тому що якщо я ще можу висадити за кермом 4, 9, 10, 12 годин, скільки треба, вони не можуть. Зупинялися, трошки прохолонути, скупнутися в водичці, потім за готель, потім голосування, потім шлях назад. Ну, тобто, дивіться, вони добиралися 2 доби до Вашингтона і 1,5 доби ще їхатимуть додому з 2 маленькими дітьми. І я коли їх питаю, ну, а навіщо ви це все робите, вони кажуть, що не стільки навіть для того, щоб підтримати якусь партію, а мажоритарки тут немає, тут тільки американці за партію голосують, але й для того, щоб відчути себе єдиною частиною з Україною, навіть попри відстань. Ось як вони кажуть про це самі. Є такі звинувачення, що ми не розуміємо, що саме в Україні, але все-таки інтуїтивно я відчуваю, що відбувається. Тобто я боліваю, тому що ну, в мене серце якби воно живе і боліваю за Україну, за всі зміни, за всі гарні речі і за все, що трагічне. Ну, погодьтеся, зворушлива історія. Взагалі, сьогодні тут на дільниці було дуже багато батьків із дітьми, дуже багато людей у вишиванках, навіть в Україні, я думаю, на дільницях ви так багато не бачили. Якщо говорити про явку, то вона, на жаль, невелика, поки ще кілька сотень людей, а тут у Вашингтоні зареєстровано близько 7 тисяч. Втім, маю вам сказати, що є виправдання, є ця шалена спека, є сезон відпусток, є відстань, ну і по великому рахунку ще є півдня, люди ще встигнуть приїхати. Якщо говорити про проблеми, то, в принципі, тут все спокійно, як таких немає. Ну, єдине, про що можу сказати, люди, які були у списках на виборах президентських, вони з різних дільниць, мені це кажуть, американських, вони не знаходили себе у списках на цих виборах. Причин багато. Хтось відкривний талон мав, забув, що треба інше взяти. Але по великому рахунку, ну, якщо людина зробила вже великий шлях, ну, якось так, люди реагують дуже нервово, коли приїхали і не можуть проголосувати. Ну, і було б добре, якщо б законодавці цій комісії, ось людям, які біля мене, дали можливість тих, хто приїхав здалеку, тих, хто має український паспорт, просто своїм рішенням дати можливість проголосувати. Ну, ось такі моменти. І є ще одна особливість. Я тут весь ефір про особливості кажу. Є ще одна особливість американських виборів. Дивіться, американські українці, вони голосують не тільки на українських виборах, але і на американських, на національних. Американське законодавство, воно дуже лояльне. І, зокрема, воно дозволяє будь-якому виборцю вписати в бюлетень будь-які слова, будь-які примітки, будь-які побажання. Це не робить бюлетень недійсним. Більше того, комісія має цей бюлетень взяти, роздивитися, внести в протокол те, що виборець написав. Ну, тобто, твою думку почують, якщо ти в бюлетені щось написав. І котрі вибори, тут працюючи у нашому посольстві, у Вашингтоні, працюючи в Америці, я придивляюся до скриньок, ну, благо вони прозорі, і дивлюся, що там люди від руки на бюлетенях написали. Минулий ефір, пам'ятаєте, була історія, коли хтось поставив таку галочку біля Зеленського, поставив ще одну галочку і дописав, хоче, щоб Україна, я за те, щоб Україна була ще одним штатом Сполучених Штатів. Ну, окей. Зараз я роздивлявся, що там люди пишуть. Да, комісія тут посміхається. Дійсно, ви побачите цей бюлетень, коли будете рахувати. На бюлетені було написано «Запросіть вже Зеленського в Штати» і велика галочка. Нам сьогодні сказали, що цей візит дійсно готується. Зараз все вже вийшло на рівень Офісу Президента і на рівень Білого Дому. Ну і як бачите, українські виборці, вони не тільки активні, вони ще й в тренді, навіть незважаючи на те, що свою думку пишуть просто по-американськи на бюлетенях. Ось така історія, Київ.
Дякую. Це був наш журналіст Дмитро Новченко із дільниці у Вашингтоні, де парламентські вибори у самому розпалі. Зараз через різницю в часі, звісно. Ну, а ми переходимо до розмови у студії. Я хочу представити вам чергову порцію наших гостей. Це Володимир Фесенко, політичний експерт, Тарас Качка, експерт з міжнародних відносин, та Анна Маляр, одна з найвідоміших юристок України. Пане Тарасе, давайте почнемо з вас, як з експерта-міжнародника. Ну, щойно ми ж говорили про те, як українці в світі голосують. Як ви вважаєте, як наші західні партнери відреагують на нову Верховну Раду? Наскільки плідною буде співпраця з ЄС та США після переформатування влади? На це є три відповіді. Перше, це те, що в нас є демократичні вибори, це всіма привітається. Рівень, власне, такої конкурентності, конкуренції на виборах – це надзвичайна, скажімо так, перемога і еволюція України, хто б там може там вітати чи не вітати, але з точки зору демократичності однозначно буде позитивне сприйняття. Плюс до цього докладається досить позитивне сприйняття президента України Зеленського за останні два місяці після його візитів. Це перша річ. Друга річ – це те, що для багатьох західних партнерів ключовим будуть наступний рік, коли в нас є пікові питання щодо там трансформації зовнішнього боргу чи виплати боргу зовнішнього боргу, що потребуватиме низки реформ. Відповідно, їх цікавить дієвий парламент, який матиме дієву коаліцію чи дієву більшість нинішніх, зараз треба говорити. Але по-третє, є дуже специфічна річ, тому що насправді в нас дуже сильно помінялася група тих депутатів, які класично займаються міжнародкою. І я думаю, що в нас там пройшло кілька досить яскравих особистостей, там в позитивному чи негативному значенні, але таких більше резонерів. І тому з точки зору якихось міжнародних заяв, я думаю, що ця Верховна Рада ще буде так відгазовуватись, перш ніж набере нормального голосу. До речі, зовнішньою політикою при попередній владі більше займалася все ж таки Банкова. Тут Верховна Рада мала дуже У нас була дуже потужна парламентська дипломатія. Ми всі з вами брали участь в дискусіях щодо ПАРЄ. Це фактично була заслуга, власне, парламентської делегації. Цей рівень дискусії в Парламентській асамблеї Ради Європи – це, можливо, найбільш відомий приклад. Тому я говорю більше про ту, власне, парламентську демократію, яку буду дипломатію, про яку будуть, власне, над якою будуть працювати депутати нового скликання. Тут будуть, можливо, певні такі або вибрики, або спроби грати, хто крутіший, хто не крутіший, тому що в нас є щонайменше одна партія, яка ставить міжнародну політику наріжним елементом. Це Європейська солідарність, який, власне, цей блок є одним з ключових їх козир. І тому я думаю, що тут буде багато внутрішньопарламентських дебатів з приводу міжнародної політики. Але і далі, безумовно, президент лишатиметься головним центром вироблення міжнародної Пане політики. Пане Володимире, а що з МВФ? Коли буде ясність щодо нової програми? Вже після нового прем'єра? Да, я думаю, що відразу після формування нового уряду, ну, процедура проста, спочатку прем'єр, і думаю, що на прем'єра призначить нова Верховна Рада, якщо не в перший день своєї роботи, то в другий, да. І після його подання складу Кабміну буде призначений Кабмін. Ну, і переговори відновляться. Процедура то проста, да. З обрання прем'єра. От наскільки тривалою вона буде? Я не очікую ніякої коаліціади, прем'єріади, я поясню чому. От судячи по тих результатах виборів, які ми знаємо, поки по даних екзітполів, але не буде проблем зі створенням коаліції. Політичне рішення буде вже зараз. Ну, от президент Зеленський вже сказав, з ким він хоче створювати коаліцію. У партії його така ж сама позиція. А далі суто технічно. Вони подивляться, от це дуже важливий буде чинник, скільки депутатів отримує «Слуга народу» по одномандатних округах. І це вирішальним чином вплине на ситуацію з формуванням Кабінету міністрів. Так що все буде вирішено в серпні. Це у нас таке відхилення від теми. Да, ми все ж таки говорили про МВФ. Да. По МВФ, я думаю, що от якраз... Це буде нова програма чи продовження старої? Суми може йтися? Ні, ну я тут не буду загадувати. Я розумію, що переговори вже відновлені. Поки їх ведуть через Офіс Президента, переговори відновлені, просто передадуть естафетну палицю новому уряду, коли він буде сформований. Пані Анно, чого ви очікуєте від нової Верховної Ради? Я тут хочу заакцентувати на тому, що останнє скликання, те, що вже відходить, да, залишає після себе дуже багато таких питань для дискусії щонайменше. Наприклад, той же закон про педофілів, який, як багато експертів, в тому числі і ви, говорять, що він лише полегшить життя педофілам. Так? Чи ви вірите, власне, в те, що він може бути переглянутий? Попередня Верховна Рада залишила дуже багато законодавчого спаму,
в тому числі оцей популістський закон, який, по суті, не буде боротися ні з педофілами, ні з чим, а наражає Україну на дуже серйозну міжнародну ізоляцію. І що стосується нового скликання, я мушу всіх зараз оцю ейфорію зняти і розповісти, що насправді у нас явка, скоріше за все, менше 50%. Це означає, що всі цифри, які ми на сьогодні маємо, всі 5 прохідних партій, це діліть, будь ласка, на 2. Тобто це не 40% підтримки там чи 42, а це 20% від загальної кількості виборів. Не 12, а 6. Не 6, а 3. Цікаво, до речі, зауважує. А це означає, що легітимність насправді Верховної Ради нової вкрай низька. Тобто довіра до неї на межі між спокоєм в державі і між готовністю одразу заявити про якісь її хибні кроки. Тому це дуже серйозний виклик для Верховної Ради. І я хочу нагадати нашим глядачам, що з цього року, от з цих виборів, у нас всі, хто навіть не пройшли у Верховну Раду, але набрали 2%, будуть фінансуватися з державного бюджету. І щоб люди зрозуміли, що це за цифри, я одну цифру назву. Якщо ми говоримо про партію Шарія, яка ніяк не проявила свою політичну діяльність, а голова навіть цієї партії висловлював антиукраїнські заклики, між тим мають 3,1 приблизно відсотки, якщо явка буде десь 45-47, то вони матимуть з нашого бюджету 15 мільйонів гривень на свою політичну щорічно. Діяльність. Це щоб наші виборці... Це щорічно? Це на 5 років. А, на 5 років. Щорічно там буде поділити на 5. Угу. Щоб наші виборці розуміли, що навіть ті, хто не пройшов до Верховної Ради, все одно буде фінансуватися з держбюджету. Ну, це говорить про те, що голос потрібно було віддавати більш виважено, наприклад. Хоча ваші критики вам скажуть, це технологія маніпуляції, що потрібно голосувати лише за сильних. Таким чином сильні притягують до себе. Тут є ще один предмет для маніпуляції. І не пускають нікого до свого кола. Так, але не забувайте, що ті партії, які прохідні, вони разом набрали десь плюс-мінус 80%. Хай виборець собі скаже, куди пішли ті 20% непрохідних. Вони ж пропорційно розділяться між тими, що прийшли. Тобто, як би ви не голосували за непрохідних, ви все одно віддали голос за тих, хто прийшов пропорційно. Ну, якщо говорити ще про тих, хто пройде пропорційно, пане Володимире, ви зараз бачите чітко політичну силу. Ну, я розумію, з одного боку, що ще рано, ще мало у нас даних, мажоритарка повинна підтягнутися, так? Але є хоч якась політична сила, яку можна назвати, що вона має золоту акцію в кармані? Ні. Немає, так? От якщо б не пройшов голос, ну, то це, фактично... Це, напевно, була мрія батьківщини сьогодні. Так, щоб був тільки такий єдиний партнер для створення коаліції «Батьківщина», а враховуючи бажання Юлії Володимировни стати прем'єром і певні програмні розбіжності, була б проблема. От в переговорах це було б дуже непросто для «Слуги народу». Зараз, я думаю, враховуючи те, що... Схоже, що буде дуже високий результат у «Слуги народу» по мажоритарних округах, плюс в принципі, вони можуть скористатися послугою і однієї партії, якщо у третьої буде забагато. А далі захоче «Батьківщина», вона може брати участь. Давайте закінчимо одним бліц-питанням для вас, для всіх. Дуже багато експертів зараз говорять, що це рада перехідна буде. І не дають їй довгого життя, кажуть, там 1,5-2 року, і потім знову перевибори. Якщо коротко, скільки ви даєте цій раді з огляду на ті вхідні дані, які ми маємо на сьогодні? Пане Тарасе, почнемо. Я думаю, що ця рада повністю відпрацює, тому що за великим рахунком попередні ради так само працювали. Тобто всі наші політичні кризи парламентські, вони були штучні, вони були дуже такі ад-хок, тобто вони неповторювані і унікальні. Ймовірність такої завжди є, тому що в нас відкрита демократія, але якихось системних проблем, які би говорили, що апріорі в нас закладена якась міна під цю Верховну Раду, на щастя, ні, тому що це, власне, кожна партія має свій шанс проявити. Але завжди можуть бути сюрпризи. Але звичайно. Є одне але. Мінімум один рік, тому що не можна цю раду, обрану на позачергових виборах, розпускати протягом одного року. Да. Але, я нагадаю, цю раду ховали, нинішню, от яка зараз відходить, да, ховали декілька разів, але пропрацювали майже до свого кінця. Пані Анно. Але величезне питання, як пропрацювала. Майже 3 роки не було коаліції. Тому навіть якщо ця рада витримає 5 років, ще невідомо, що буде з коаліцією. Я думаю, що там будуть несподіванки, тому що люди дуже хаотично потрапляли і в списки, і по мажоритарці, і будуть сюрпризи. І якщо не буде коаліції, то це буде ситуативне за бюджет голосування, а в усьому іншому рада не зможе діяти нормально. Ну, можна один чинник просто? Дуже коротко. Від ситуації в найбільшій фракції, в «Слуги народу». Все буде залежати від цього. Так, там дуже різношерстна така компанія, збирається все ж таки. Да? Ну, подивимось, як вони
швидко зможуть притертися один до одного, наскільки швидко, ну і наскільки плідною буде їхня співпраця. Я дякую вам за цю розмову. Тарас Качка, Володимир Фесенко та Анна Маляр були моїми гостями. Дуже вам вдячний. Ну, а незважаючи на доволі пізній час, у штабі лідера цих парламентських перегонів, партії «Слуга народу», ще є люди. Там щойно закінчився брифінг керівника їхнього виборчого штабу Олександра Корнієнка. Про що він говорив? Чи зробив якісь гучні заяви? І взагалі, що зараз відбувається у штабі? Давайте дізнаємося просто зараз. Наша Олена Зоріна на зв'язку зі студією. Олено, передаю тобі слово. Олексій, ну, власне, основна тема брифінгу присвячена була результатам волевиявлення. Штаб веде паралельний підрахунок голосів. Ну і щодо голосування, за словами керівника штабу Олександра Корнієнка, зафіксовано чимало порушень, причому по всій країні. І, зокрема, нарікання є на роботу членів виборчих комісій щодо наперед заповнених протоколів, щодо видачі бюлетенів без паспортів, а також щодо агітації за того чи іншого кандидата – як з боку членів комісії, так і спостерігачів. Ну і найголовніше – це підкуп виборців. Ціна голосу на цих виборах 300-500 гривень на руки давали. Це, м'яко кажучи, просідання в порівнянні з минулими виборами. Така тенденція до знецінення цього інструменту, певно. Ми так це оцінюємо. Зокрема, тому що низка засівальників та скупників по екзит-полам вже ми бачимо, що вони нам програли. Ну, незважаючи на такий пізній час, у штабі досі панує робоча атмосфера, журналістів поменшало, але найстійкіші продовжують працювати, спілкуються із політиками, які сюди приходять. Ну і незабаром, за півтори години, тут ще чекаємо на черговий брифінг голови штабу Олексія. Дякую, Олено. Це була Олена Зоріна зі штабу «Слуги народу». Результати виборів до парламенту прокоментував прем'єр Володимир Гройсман. Ось що сказав очільник уряду. Кожен українець зробив свій власний вибір з великою надією на гарне і світле майбутнє. Ми лише сподіваємось на те, що всі мрії українців виправдаються. Що стосується нашої команди, то ми продовжимо нашу боротьбу за український успіх, за благополуччя і мир в нашій країні. Наша команда вдячна кожному з вас, хто підтримав, хто проголосував за українську стратегію. І хочемо запевнити вас у тому, що у майбутньому ми будемо все робити для того, щоб Україна була сильною, розвинутою і успішною. Так, за планом у нас іще один штаб опозиційної платформи «За життя», яка за результатами екзит-полів має другий результат. Тут ще ніхто не розходиться, тривають брифінги та виступи. У штабі продовжує працювати мій колега Олексій Фадієв. Олексію, що відбувається в штабі зараз, прошу. Олексію, третій раз добрий вечір. Так, ми знаходимося тут, у штабі опозиційної платформи «За життя». Тут відбувається, ну, по-перше, я хотів би сказати про атмосферу. Атмосфера, вона пожвавлена, атмосфера, ну, скажімо, прямо радісна. Але усе ж таки головною темою сьогоднішнього вечора тут у штабі опозиційної платформи «За життя» залишається тема фальсифікації, тема незаконних дій у процесі голосування. І щойно тут, у прес-центрі, завершився брифінг з цього приводу, на якому навіть називали конкретні дільниці і конкретні проблеми. Зараз ви побачите певні частини цього брифінгу. В этот вечер все-таки, несмотря на то, что работа продолжается, хочется начать с того, что поздравить всех наших коллег, всех наших партийцев, наших активистов. Конституционная платформа «За жизнь» последовательно отстаивала пропорциональную избирательную систему с открытыми списками. И сегодня вечером мы в очередной раз убедились в правильности этой позиции. Дело в том, что сейчас приходит, постоянно приходит информация о попытках фальсификации по отдельным мажоритарным округам. Я еще раз хочу обратиться ко всем главам избирательных комиссий, а также секретарям избирательных комиссий и членам избирательных комиссий. Дорогие друзья, мы все с вами на одной стороне, вне зависимости от наших политических взглядов. Мы всем хотим жить лучше, чтобы наша страна жила лучше, чтобы у нас был мир и было благополучие для всех украинских граждан. Поэтому
Делайте свою работу правильно и на основании закона. И это главный ваш вклад в сегодняшние выборы, в завтрашний парламент, в его композицию и в будущее этой страны. А теперь я хотела бы передать слово Александру Геннадьевичу. Мы пойдем вот по округам и кандидатам и расскажем о тех нарушениях, которые сейчас происходят. Полиция зафиксировала более 2000 нарушений на этих выборах. Наиболее часто встречаемые нарушения связаны с незаконной агитацией, подкупом избирателей, препятствованием осуществления избирательного права, фотографированием и порчей бюллетеней, сообщения о минировании, которых было аж 26 у нас по стране. Как мы уже говорили неоднократно в течение всех брифингов на протяжении сегодняшнего дня, абсолютным лидером по нарушениям является Донецкая область. Некоторые округа демонстрируют просто весь букет нарушений, которые я только что упомянул, которые фиксирует полиция, что, безусловно, свидетельствует о очень грязной, хорошо спланированной попытке отдельных кандидатов нечестными методами получить мандат депутатский и, соответственно, зайти в Верховную Раду. По каждому факту нарушений мы ведем фиксацию. У нас есть наблюдатели, мы будем защищать каждый голос, который отдан в пользу нашего кандидата, мы будем защищать каждого избирателя, который хочет иметь своего депутата в Верховной Раде и хочет, чтобы это была честная победа. Ось, Олексію, це невеличкий фрагмент цього брифінгу. І, як я вже казав, тут головна тема – це фальсифікації у процесі голосування. І повторюю, що політична партія «Опозиційна платформа за життя» через своїх представників, через своє керівництво неодноразово вже протягом сьогоднішнього вечора заявляла, що боротиметься за кожний голос, боротиметься за кожного кандидата і буде прискіпливо у правовому полі розглядати кожен випадок такої, як вони називають, атаки на цю політичну силу. Олексій. Дуже дякую за роботу, колего. Це був Олексій Фадієв зі штабу опозиційної платформи «За життя». Ну, а у нас, власне, все про цей непростий і доленосний день для України. Це були подробиці виборів. До наступних зустрічей.